Вітаю глядачів, вітаю всіх, хто розуміє українську мову і всіх небайдужих до президентських виборів, які надвигаються в Україні. Етер, на жаль, цей прямий побачить в прямому етері не всі. Я дуже вибачаюсь перед українським суспільством, перед паном Зеленським, перед іншими, тому що, на жаль, я вимушений працювати по багато годин в такі якісь незрозумілі рамки, я себе сам поставив. І я можу робити якусь більш-менш корисну справу для інших лише тоді, коли в мене є час. Я деякий час вже хотів це зробити, але я чекав, коли програма кандидата Зеленського наповниться. Я так розумію, що це колективно створений документ. Офіційну програму Володимира Зеленського я собі завантажив планшет. І я трошки почав її читати. І після цього я вирішив зробити по-іншому. Я буду знайомитися з цією програмою. І я вам поясню, що я прочитав буквально першу сторінку цієї програми, яка, ну, фактично є вступом. Я вирішив знайомитися з цією програмою в реальному часі, для того, щоб моя реакція була більш натуральною, і я впевнений в тому, що більш корисною. До речі, багато прихильників Зеленського. Я рекомендую Володимиру попросити їх проявляти поменше фанатизму, тому що цей фанатизм є агресивним, і ця агресивна поведінка, вона лише на шкоду пану Володимиру, тому що люди, які не терплять над собою насильства, в тому числі і морально, вони якби автоматично відвертаються. Вони, може, щось там подумали, може, щось поміркували, але коли їх починають склоняти на свою, якби, точку зору, такі люди, я впевнений, в них виникає реакція захисту, і вони починають думати про людину необ'єктивно погано. Я маю на увазі Володимира Зеленського. Отже, я хочу прочитати, ознайомитися разом з вами і надати свої коментарі людини, яка майже чверть сторіччя є учасником абсолютно успішного соціального експерименту під назвою демократія. Також є людиною, яка була вихована і виросла серед вас. Тому дуже мало таких людей, не хочу там себе на п'єдестал якийсь виводити, але дуже мало людей, які так достатньо детально знають обидва типи суспільств. Розумієте? Багато людей приїжджають на Захід і ніколи повністю не асимілюються. Вони залишаються жити в своєму, як я це іноді називаю, резервації емігрантів, які розмовляють тією ж самою мовою, ніколи не асимілюються і ніколи країну до кінця не вивчають. Вони лише знають обмежений набір знань, який їм необхідний просто для успішного проживання. Коли молодь потрапляє на Захід, то ця молодь забуває, скоріш за все, забуває за своє коріння, за своє минуле, лише якісь там спогади дитинства, повністю переходить на іншу мову, повністю в себе вбирає зовсім іншу культуру, і їм також дуже важко щось порівнювати, бо вони не жили дорослим життям в країні або в суспільстві, з яким можна щось порівняти. Я потрапив в Сполучені Штати Америки, коли мені було 26 років. До цього моменту я вже претерпів це, і успіх, і невдачу, і тиск з боку влади, і розочарування в країні, і все, що завгодно. Я встиг пожити вже
дорослим життям. І також досить велику долю свого життя я прожив в розвинутому суспільстві. Тому моя позиція є унікальною позицією людини, яка дуже тверезо, але з абсолютним розумінням, а не непорозумінням типово, наприклад, американці, якому деякі речі абсолютно не зрозуміли, як таке навіть може бути. Зрозуміло? Я розумію і тих, я можу реагувати як американець і розуміти як ваш співвітчизник. Тому зараз я хочу провести цей, я сподіваюсь, це буде корисним, не просто якимось розважальним для усіх. Я хочу ознайомитися з програмою досить альтернативного кандидата в президенти Володимира Зеленського. І на кожний пункт, кожну сентенцію я буду демонструвати свою реакцію. Чи піде це на користь? Я сподіваюся, що так. Як пану Зеленському, так і його електорату, так і тим, хто сумнівається, так і тим, хто проти. Так і тим, хто, може, міркує над якимсь іншим кандидатом. Я хочу звернути увагу, якщо є недоліки цієї програми, я хочу звернути увагу на них одразу, не очікуючи, коли пройде знову 5 років і почнуться розмови про те, що щось не відбулося так, як хотілося. Отже, Z-команда, зелений кольор. Будь ласка, я нікого не обманюю. Я спробую зараз, щоб ви побачили. Бачите портрет пана Зеленського. Вдягнув навіть зелену футболку, щоб показати, що я якби, ну, вхожу, да, в тему. 35 глядачів зараз. Ну, це, як правило, скоріше за все діаспора або тим, кому справді не спиться в Україні, тому що зараз у вас глибока ніч. Ну, я сподіваюся, що завтра це побачить багато людей. Я сподіваюся на поширення, я сподіваюся на розповсюдження цього відео. Я його поширю на своєму основному акаунті. Зараз я введу цей етер свого більш приватного, менш офіційного акаунту. І чому? Перша причина, тому що мені треба використовувати планшет, і я не хочу переходити на інший акаунт на своєму телефоні. Отже, давайте почнемо. 6 ранку. Ну, зараз люди почнуть вставати, в кого буде час, вони, я думаю, будуть долучатися. Але дякую тим, хто долучився вже, і сподіваюся на те, що ви допоможете поширити це відео. Давайте знайомитися. Я виступаю в етерах. Не за сценарієм. Хто цього не знає? Я не готуюсь, я кажу. Тобто, як справжній артист, да, наприклад, Володимир Зеленський, я впевнений, що він здатний на імпровізацію. Я імпровізую постійно. Моя реакція є натуральною реакцією. Мої слова є від самого серця, від самої душі. Може, це мені і допомогло мати стільки глядачів. Я не є ідеальним оратором, але я сподіваюся, що моя діяльність принесе якусь користь. Отже, програма Володимира Зеленського. Предвиборча програма кандидата на пост президента України. Z-команда. Я розповім вам про Україну своєї мрії. І далі людина пише. Україну, де стріляють лише салюти на весіллях та днях народження. Ну, добре. Ну, це вода для мене, я вибачаюся. Давайте буду жорстко, да? Як я знайомився з програмою Трампа, як я, наприклад, знайомився з програмою Хіллері. І в одній програмі я побачив багато слів ні про що, а в іншій програмі я побачив конкретику. Наприклад, коли людина каже, що наших військових літаків за час мого президентства стане на 30% більше і конкретно дає цифру, це є конкретна інформація, це не є вода. Зрозуміло, да? Добре. Далі. Україну, де можна, де відкрити бізнес можна за годину. Я в цьому сумніваюся, тому що в самому бізнес-френдлі, тобто дружньому середовищі в світі, яким є американське, за годину бізнес не відкриєш. Но бізнес можна відкрити онлайн, тобто не треба мені йти в корпоративну комісію, наприклад, штату Аризона. Я можу всі свої дані дати онлайн, і через деякий час моя заявка буде розглянута, перевірено, чи вже такий бізнес існує. Назву я перевіряю на інтернеті моментально, коли я, ну, пропоную
назву, яку я хочу використовувати. Там система дозволяє перевірити, чи є вже бізнес такою назвою. Ну, скажімо так, це займає приблизно хоча б 10 днів. Це займає по самі спрощені, самі зручні процедури. Тобто людина, яка каже, що можна це отримати за годину, я хотів би далі почути, прочитати, яким чином технічно та враховуючи людський фактор, да, що люди повинні 8 годин спати, 8 годин займатися іншими справами і 8 годин працювати, яким чином це можна зробити. Я нічого не бачу. Отримати закордонний паспорт за 15 хвилин. Технічно не вірю, я думаю, що це неможливо. Повторюю, в одній із самих менш бюрократичних систем світу, якою є знову таки американська, паспорт можна отримати тим, що ви подорожуєте відділення пошти. Пошта в Сполучених Штатах Америки є державним закладом, хто цього не знає. На пошті ви можете принести дві свої фотографії, дві світлини розміру, який повинен бути паспортний в кожному ательє, там в кожному, де робиться, навіть в аптеках робиться ця фотографія. Всі знають, що таке, воно таке називається, паспорт фото. Окей? Вам роблять 20 чи 4 фото, ну їх 20, які треба. На зворотній стороні ви олівцем повинні написати свій social security номер, тобто у вас це номер платника податків чи як він там називається, і ви повинні заповнити анкету, вказати все, і робітник пошти дивиться на вашу карточку ідентифікації, тобто, як правило, в Сполучених Штатах Америки це найбільш розповсюдженою є водійські права, все це звіряє, і все це прямо там на пошті уходить. Якщо все нормально, вас перевіряють по всім датабазам, ви через 2 тижні в конверті звичайною поштою в вашій почтовій скринці отримуєте новенький паспорт. Ось як це відбувається. Це займає 2 тижні. Можна робити прискорений. Прискорений займає, здається, 7 днів чи 5 робочих днів, ну і плюс вихідні. Тому в мене підозри, що коли людина каже, що за 15 хвилин можна зробити паспорт, я думаю, що ця людина з технічними якби моментами цими не стикалася. І мені здається, що це є обіцянка, яку можна не виконати. І тому я застереджую будь-якого кандидата в президенти. Не обіцяйте легко те, про що ви не маєте жодного поняття, як на справі це працює в інших країнах. Може, пан Зеленський знає країну, де паспорт для подорожу за кордон робиться за 15 хвилин. Може, він знає більше за мене, все може бути. Но я дуже сильно в цьому сумніваюся. А проголосувати на виборах за 1 секунду в інтернеті. Так, проголосувати на виборах за допомогою блокчейн-системи, якою, звісно, вона буде працювати лише при наявності інтернет-коннекшн, можна за 1 секунду. Я з цим погоджуюсь, але для цього треба розбудувати спеціальну інфраструктуру в державі, де люди можуть голосувати не тільки на президентських або парламентських виборах, а також за важливіші рішення держави. Система прямого народовладдя, біометрична система голосування. Тобто відбиток пальця, також на око може це, і відбиток не одного пальця, а всієї долоні, і сканування своєї національної ідентифікаційної картки або закордонного паспорта. Да? Ну, як то кажуть, біометрично, де все електронно зроблено так, як треба. Тоді автомат, як банкомат, яких повинно бути по країні достатньо, щоб обслуговувати населення в моменти виборів, тоді лише виключно з використанням технології блокчейн, в якій неможливі будь-які фальсифікації, абсолютно, повторюю, неможливі, тоді, так, це можна запровадити. Саме голосування буде відбуватися за долі секунди. І коли голосування всієї країни закінчується, наприклад, у 21.00 якогось там дня, то результат голосування моментально всім видно. Всім видно в прямому часі, як воно проходить, як воно підходить вже до фініша. І рівно, наприклад, у 9 вечора воно закінчується, і результати інстант. Інстант – це означає миттєвий, ніякої лічильної комісії, ніякої нічого, ніяких ЦВК. Зрозуміло, так? Да?
Це зробити можливо. Де немає оголошень, робота в Польщі, а в Польщі є оголошення, робота в Україні. Це можливо лише і виключно, коли економіка України вийде на рівень економіки розвинутих країн, таких як Німеччина, Франція, Великобританія, Сполучені Штати Америки або Японія. Це є найбільш високорозвинуті країни, в які мешканці сусідніх країн намагаються потрапити для того, щоб заробити там гроші. Навіть канадійці заробляють у середньому менше однакової професії, ніж, наприклад, американці. От. Для цього пан Зеленський повинен пояснити, яким чином, за якою економічною моделлю він це збирається зробити. Бо, повторюю, це поки що його бачення, чим він бачить країну. Мені воно дуже подобається, ми всі її такою бачимо. Проблема не в цьому, а проблема в тому, як це зробити, якими засобами людина збирається це робити. Де молодої сім'ї є один клопіт – обрати квартиру в місті чи за міський будинок. Я думаю, що це популізмом, тому що у молодої сім'ї американської, я вже мовчу про німецьку, перший клопіт все ж таки, як зібрати гроші на перший внесок. Фінансова проблема, вона перша, а вже де обирати, вона все ж таки першою не йде. Я думаю, що це тут пан Володимир та його команда вже займаються популізмом. Де лікарі та вчителі отримують реальну заробітну плату, а корупціонери – реальні строки. Лікарі та вчителі будуть отримувати реальну заробітну плату. Я сподіваюся, що пан Зеленський потім нам розкаже про приватну медицину та приватні учбові заклади. Тому що саме на них рівняються державні заклади такого самого типу. Не будуть лікарі працювати в державній клініці, якщо в приватній вони отримують в 10 разів більшу зарплату. І саме приватний ринок буде ставити цей стандарт, а державним менеджерам треба цим стандартом буде щорічно переглядати цю зарплату і підводити її на відповідний рівень, або хоча б компенсувати безкоштовними бенефітами для сім'ї такого, наприклад, лікаря, да, який теж, це теж якби, ну, можна перерахувати в якусь валюту, да, в якісь гроші. Корупціонери, реальні строки. Да-да-да, бла-бла-бла, ми всі хочемо, щоб корупціонери отримали реальні строки. Ми це потім я хочу почитати з вами, що пан Зеленський пропонує конкретно, як це робити. Наприклад, я запропонував був цілу програму створення антикорупційних сил спеціального призначення. Ну, ми почитаємо, що пан Зеленський пропонує. Де недоторканими є карпатські ліси, а не депутати. Я не погоджуюсь з цим. Чому? Тому що карпатські ліси, вони потребують вирубки. Ні, на знищення. Ні, на розграбунку. Но вирубка планова лісів – це є нормальний процес підтримки, до речі, розвитку нормального, да, лісу. Ну, якщо можна сказати такими словами. Я впевнений в тому, що вирубка як мінімум 10% там того, що повинно вирубатися за рік, я думаю, що це не є проблема. Ну, добре. Недоторканими є карпатські ліси, а не депутати. Я ще не закінчив цією сентенцією. Пояснюю всім, хто дуже любить популістичні гасла, хто дуже любить зняти недоторканність з українських депутатів. І я прекрасно розумію, чому ви хочете це зробити. Ну, я вам поясню, що в демократичній системі існує недоторканність представників народу ще з часів Римської імперії. Народний трибун, представник плебса, тобто плебеїв, якщо ви пам'ятаєте, да? Старовинно-дворянські сім'ї були патриціями. І наступив момент, коли те, що хотіло патриці, з більшістю римських громадян не співпадало. Тому римські громадяни, і деякі з них отримали громадянство, наприклад, тому, що вони в складі легіону воювали за Рим. І цей іноземний громадянин отримав за це землю, золото та римське громадянство. Но він ніколи не буде патрицієм, він став плебеєм. Нагадую вам історію, яку, ну, вас повинні були навчити ще в школі. Так от, тоді плебс запропонував і обрав народних трибунів. І сенаторам
більшість, абсолютна більшість, котрих була патриції, вони були вимушені цим рахуватися. І народний трибун був особою недоторканою. Не можна було вчиняти на нього фізичний тиск, вбивати, викрадати тортурам чи будь-що. Це було в римському праві. Тому, як вам це подобається чи не подобається, я розумію вашу ненависть до так званих парламентарів українських, які є насправді на 80% це є корупціонери. Но недоторканність народного вибранця, який собі закумулював багато частинок влади від народу і цим оперує, є обов'язковою умовою справжньої демократії. Звісно, що треба продумати про це зняття цієї недоторканності у випадку серйозної підозри на злочин. Це вже інша справа. Но вони, повторюю, повинні бути недоторканими. Якщо ви недоторканність приберете, у вас не буде демократії. Це аксіома. Це багато людей навіть не розуміють цього. Ну добре. Пояснюю, недоторкані є конгресмени Сполучених Штатів Америки, недоторкані є парламентарі Німеччини, якщо ви цього не знали. Я вам просто пояснюю, як це робиться в моделях, які працюють і нам, і вам, і всім кандидатам. Треба, я думаю, трошки не придумувати лісапета, а чітко брати те, що вже провірено людською природою, людськими слабкостями і всім іншим. Добре. Де бабця отримує гідну пенсію, а не інфаркт від рахунку за комуналку. Пан Володимир, більшовики людям обіцяли світле майбутнє. Яким чином ви обіцяєте бабці гідну пенсію? Мені цікаво. Ви знаєте, що американська держава, одна з самих багатіших держав світу, не гарантує американському громадянину при виході на пенсію, пенсійний вік 65 років, гідну пенсію. Так звана гідна пенсія, державна, саме державна її частка, є жалюгідних 600 або 800 доларів на сьогоднішній день, що є, якщо ти не встиг виплатити хату, якщо в тебе там ще трошки є ще якісь розходи і бензинку треба в машину залити, цього дуже-дуже мало. Цього фактично не вистачає. Гідна пенсія американця складається приблизно на 25-30% від державної, а на решту, тобто 70-65% від того пенсійного фонду, в котрий він вкладував ще з молодих років своє життя, всю свою трудову діяльність. Пояснюю ще раз, навіть Америка не має достатньо коштів в держбюджеті для того, щоб всіх забезпечити абсолютно гідною пенсією. Яким чином ви збираєтесь забезпечувати українських бабусь та дідусь гідною пенсією? Це є або пуста обіцянка рангу популізму, або це є, я думаю, якась гарантія людини, яка просто в цьому питанні некомпетентна. Чимось поліпшити життя пенсіонерів в Україні, які, до речі, несуть відповідальність за ту державу, яку вони залишили нам, своїм дітям, можна лише за допомогою міжнародного суспільства. Можна лише за допомогою конкретних засобів, наприклад, створення системи food banks, тобто системи складів, спеціальних складів їжі. І в ці склади, повірте мені, ресурсів України буде недостатньо. Буде треба йти на поклон і просити і у діаспори, і у уряду в інших країн. Вони, звісно, відгукнуться, вони, звісно, допоможуть. Всі ці баночки, ці пакетики треба обов'язково розфасувати в дуже яскраву флуоресцентну упаковку. Для чого? Для того, що якщо таку упаковку побачити на базарі, людина одразу отримує кримінальну відповідальність за продукти харчування, які заборонені для продажу. Чому? Тому що вони належать системі Food Banks. Вони безкоштовно, магнітними карточками, які є в кожного пенсіонера, роздаються і видаються щотижнево пенсіонерам, тим, хто не може самостійно
транспортуватися, пересуватися за допомогою громадських організацій та волонтерів, які доставляють ці продукти їм на домівку. Зрозуміло? Тобто таким чином ми хоча би можемо закінчити з ганебним явищем голодування старих людей в таких житності колишньої Радянського Союзу, як Україна. Це перша частина, друга, грошова, там теж треба дуже велика допомога західних країн для того, щоб забезпечити тих людей, які потребують пенсію now, тобто зараз, пан Володимир Зеленський. А майбутні вже покоління, тут треба запускати перевірену систему, де меншу частину сплачує держава. Наприклад, в Сполучених Штатах Америки ви отримаєте державну пенсію тоді і лише тоді, окрім, звісно, емігрантів, які вже старенькі, вже не можуть цього мати, тоді вони автоматично отримують. А якщо ви мешканець країни, вам треба 10 років сплачувати податки. Коли ви сплачуєте хоча б 10 років податки, наприклад, я цей бар'єр вже давно пройшов, то вам гарантована мінімальна державна пенсія. В моєму випадку це було, здається, тоді, в 2000, не пам'ятаю, 10-му чи 11-му році, це було $600 Сполучених Штатів Америки. Достатньо, щоб не вмерти з голоду, але недостатньо, щоб жити гідно, як ви це кажете в своїй програмі. Зрозуміло? А решту пенсії люди повинні користуватися пенсійними фондами, де вони вкладають гроші, частину грошей своєї зарплати в ринок міжнародний, справжній, не український, не якогось таєжного союзу, а Frankfurt Main є біржа, в Японії в Токіо є біржа і в Нью-Йорку є біржа, якщо вам це відомо. Люди повинні мати змогу, як люди, багато людей з розвинутих країн інших, а їх там ціла купа, 20 з чимось, вкладувати гроші в цінні папери світового ринку. І тоді незалежно, хто буде президентом, незалежно, яке рішення буде приймати уряд України, но у цих людей буде гарантована пенсія, тверді валюти, до речі, що теж приємний бонус. І ці люди тоді будуть мати на старості гідне життя. Ну, добре, йдемо далі. Де підставою призначення на посаду є розум, освіта, талант і совість, а не те, що разом хрестили дітей. Ну, це знову про корупцію, далі почитаємо. Де дороги є, а дурнів немає. Не знаю таких країн, де немає дурнів. Дурні є звідусіль. А от країни, де є дороги і нема дороги, теж от така є різниця. Дороги дуже дорогі, хто цього не знає. Побудувати дороги в Україні – це багатомільярдний доларовий проєкт. Це сотні мільярдів доларів, хто це не розуміє. Сотні. Для цього треба бути і в кабалу боргову трошки залізти, і щось дадуть як гранти для розвитку економіки, яка інтегрується в економіку Євросоюзу, і ввести деякі окремі, як разові податки на туристів, наприклад, на, я вважаю, обов'язково на росіян, які хочуть приїхати в Україну, подивитися щось або попрацювати, або ще щось. Це дуже-дуже багато коштів, щоб побудувати сучасну дорогу. Таку, яку не треба через півроку вже ремонтувати. Це Україна реальної та здійсненої мрії. Україна найближчого майбутнього. Я не думаю, що в найближчому майбутньому це все можна зробити. Це треба все робити роками. І повна трансформація України з розвитком технології та інфраструктури найсучаснішою сьогоднішньою повинна здійснитися, якщо ми буквально завтра всі візьмемося за працю, всі забудемо про свою звичку з'ясовування безкінечних своїх відносин між собою, да, і обговорення сусідів. Якщо отак от зробити і це все українців мене, то на розбудову сучасної більш-менш країни вже з потенціалом економічним та військовим треба не менше 15 років. Так що багатьом людям найближчого майбутнього це дуже багато обіцяєте. Україна, у яку повертаються. Так, це важливо. Потенціал діаспори неможливо переоцінити. Діаспора – це більше 20 мільйонів українців, які мають найсучаснішу освіту, найсучасніші навички, раціональний засіб мислення –
незважаючи на свій бекграунд або свої навіть політичні погляди. І якщо цим людям буде привабливо повернутися в свою рідну країну і їй запропонувати свої здібності, навички та таланти, для розвитку країни це буде дуже великий буст. Тому з цим я погоджуюсь. Ну, таку Україну треба зробити чином того, що це повинна бути країна правова і з розвинутою економікою, в якої є багато шансів для розвитку. Тоді люди будуть повертатися. Україна, якою ми будемо пишатися та цінувати, а решта знати і поважати. Ну, Україну знають майже всі, поважають, фактично ніхто не поважає, за деяким винятком більш розвинутих країн. Пишатися Україною і так всі пишаються та цінують. Україна, з якої не поїдуть наші діти. Ну, частина дітей завжди поїде, і це нормально. З Норвегії, з Данії багато дітей їдуть, отримують освіту, хто повертається, хто десь залишається. Це в сучасному світі люди відчувають, я хочу вам передати те, що відчуває сучасна людина сучасно розвинутого суспільства. Навіть люди, які не асимілювалися повністю в західному суспільстві, вони відчувають себе глобальними людьми. Сьогодні він може жити в США, завтра він може переїхати в Ізраїль, післязавтра він поїде до себе додому, в Україну, Білорусію, Росію. Вже давно люди пройшли ці бар'єри, якісь обмежень, якісь кордонів, якогось громадянства. Більшість абсолютно нормальних, адекватних, розвинутих людей вважає себе громадянами планети. Тому що немає кордонів, немає обмежень, захотів поїхав, захотів там зустрівся з кимось, десь фотографувався на фоні там Ейфелєвої башти або єгипетських пірамід. В українців, на жаль, сьогодні одна з ознак цього відсталого суспільства – це величезне якесь зашорення відносно «Ой, свій чужий, ой, той іноземець, ой, ну, правильно, ви поїхали, ви там зрадили, ви покинули». І все це ознаки відсталого дуже суспільства. Ну, на жаль, яке є. Молоді, якщо ви будете вивчати, якби, поведінку української молоді, ви побачите, що там набагато менше цієї зашореності. Ну, це природньо абсолютно, да? З кожним поколінням. Тую, це не просто моя програма, це мої цінності, це те, що я вірю і чому готовий служити. Ну, намагання дуже, якби, почесне. Хештег стоїть «Зробимо це разом», «Зе команда», програма «Зе 2019рік.com». Ну, добре, давайте тепер читати, як саме це треба зробити. Я сподіваюся, що ми зараз відкриємо чіткий алгоритм дій. Народовладдя через референдуми. Хочу одразу запевнити, йду на один термін, щоб змінити систему заради майбутнього. Ну, це вчинок Джорджа Вашингтона, який був на піку своєї популярності, навіть наприкінці свого президентства, і який пішов для того, щоб надати приклад майбутнім президентам. До речі, хто не знає, я вам пояснюю, з задоволенням, що на той момент, згідно американського законодавства, існувало максимальних 3 строки президентства, кожний 4-річний. 3 строки президентства відбував навіть Франклін Делано Рузвельт, президент, який помер в квітні, здається, 1945 року. Після нього була прийнята поправка Конституції України, де було строк президентства обмежено до 2 строків. До цього президента, тобто до квітня 45-го року, існував закон, який дозволяв 3 строки. Ну, справа така. Це, якби, я шаную такий пункт програми. Людина хоче продемонструвати, що він не гірше Джорджа Вашингтона в цьому сенсі. Я думаю, що на даному етапі розвитку України це гідний крок. Торгувати принципами, репутацію країни заради збереження влади не стану. Ну, це вода. Я вибачаюся. Буду чесним і відданим Україні та передам її в руки нового покоління політиків. Пан Зеленський, це клятва піонера. Це в програмі таке писати, це, вибачте, ну, клятва піонера. Ну, добре, буду чесним і відданим. Хочу нагадати, що саме воля народу, вислана на референдуми 1 грудня 91-го
року народило Україну як державу? Не думаю. Я думаю, що держава Україна існувала задовго до цього. Вона втрачала свою незалежність, але як держава вона була заснована набагато раніше. З того часу в нас не було референдуму, на якийсь народ вирішував би щось. З 91-го року мається на увазі. Добре. Мій перший законопроект про народовладдя. В ньому ми разом закріпимо механізм, за яким тільки народ України буде формувати основні завдання для влади через референдуми та інші форми прямої демократії. У сучасній Україні це повинно відбуватися з максимальним використанням новітніх технологій. Я дуже радий за такі ідеї, але я не бачу, яким саме чином ви намагаєтесь, пан Володимир, конкретно як це буде виконуватися. Чому? Тому що на посаді президента ваші повноваження обмежені, якщо ви цього не знаєте. І так, ви можете скликати референдум. А що ви будете робити з ЦВК, яка може цей референдум, незважаючи на ваше бажання, але за бажанням олігархів, яких я поки що не бачу, яким чином ви відстороните від впливу на прийняття рішень на державному рівні, яким чином ви це обійдете. Ну, добре. Референдумом будемо вирішувати всі питання, як в Швейцарії. Давайте подивимося далі. Людина – вища цінність. Держава для людини, а не людина для держави. Повага до людської гідності повинна стати основним принципом діяльності держави. Я взагалі не розумію, що ви маєте на увазі діяльність держави. У вас держава як якийсь жива істота, чи що це таке? У американців слово «держава» має абсолютно друге значення. У американців слово «держава» – це є корпус чиновників, яких вони обирають і яким вони платять зарплату. У українців же слово «держава» має якийсь такий ефемерний, ну, за моїми спостереженнями, якийсь зміст, незрозумілий, такий якийсь дуже важливий, не є ця держава рабом кожного українця, а є чимось таким, що якби вище його інтересів, і якось отаке, от щось таке проглядається з старих часів трошки. Ну, добре. Реформи мають позитивно відображатися на кожній людині, а не десятих сім'ях. Ну, тобто, реформи для широкого кола українців, я це розумію. Ну, це поки що не алгоритм дій, шановний пане Володимиру. Це поки що продовжується, ну, ви розказуєте те, що абсолютна більшість людей знає вже. Я не розумію, на що ви витрачали стільки часу, стільки паперу, або стільки, ну, мегабіт інформації, для того, щоб розказати людям те, що люди вже і так знають. Так, ми хочемо, щоб реформи стосувалися всіх, а не тільки 10 сімей. Так, ми хочемо жити гідним життям. Ми хочемо жити в гідній державі, щоб її всі поважали, да? І все таке. Це я поки що в вашій програмі не можу для себе щось нового. Ну, може, це тільки початок, може, я помиляюсь. Моя мета – побудувати державу, яка надає своїм громадянам якісний сервіс. Добре. Для цього потрібно максимально скоротити кількість функцій держави. Погоджуюсь. Менше держави в житті людині, більше людині в житті держави. Це я не дуже це розумію. Я розумію першу частину цієї сентенції. Менше держави в житті людини. Так, це повинно бути. Абсолютне зменшення бюрократичного втручання державних органів в життя пересічного українського громадянина. З цим я погоджуюсь. А більше людини в житті держави, це що, всі повинні піти на суботник і перенести бревно, там, колоду з місця на місце, чи що? Оце, розумієте, оце ефемерна держава, оце воно проявляється, от, конкретно в цьому пункті. 31 грудня 2018 року Володимир заявив про свою участь у виборах. Наступна світлина. Я гортаю сторінки програми. Так, наступна сторінка. Справедливість і рівність усіх перед законом називається. Справедливість – основа довіри в суспільстві. Немає довіри – немає держави. Ну, дивіться, я не розумію, про що цей пункт. Як американці, взагалі не розумію, що це за вода. І я вам скажу чесно, українська держава існує на даний момент.
на даний момент є українська держава. Вона є, вона існує. В неї є прапор, в неї є гімн, в неї є всі ознаки державності, в неї є посадовці, в неї є платники податків, да? В неї є соціально захищена частина населення, соціально незахищена. Представники цієї держави з'являються на самітах міжнародних, да? Зустрічаються на вищому рівні, на рівні послів, на рівні міністрів закордонних справ. Держава є. Довіри в неї немає. В цій державі люди одне одному не довіряють. Чиновники не довіряють народу, народ не довіряє чиновникам. Це правильно, да? Там поліції не довіряють, ті СБУ не довіряють, ті усім не довіряють. Но держава існує. Тому немає довіри, немає держави, я з цим вже не погоджуюсь. Це вже, ну, не відповідає дійсності. 28 років нам обіцяють суспільство рівних можливостей. Натомість щоразу поділяють нас за різними ознаками. Насправді є тільки один поділ. Ми і вони. Ми – це народ України, вони – це політичні пенсіонери, які кочують з влади до опозиції, з партії в партію, постійно створюють собі вигідне місце, прикриваючись недоторканністю. Я би тут, пан Володимир, написав би по-іншому. Вони і ми. Ми – це люди, які не порушують закон, і вони – це люди, які порушують закон. Все, крапка. І не треба нічого придумувати. Бо політики є теж різними. Є чесні політики, їх дуже мало, але вони є. Та й народи є різними. Є чесний народ, а є безчесний народ. А протистояти лише тим, хто в політиці... В політиці є достатньо багато молодих політиків, яких в політиці в 13-му році, наприклад, не було. А після Майдану та бойових дій, війни за незалежність, вони стали політиками. Так що тут... Незрозумілий це пункт програми взагалі мені. Знову ви нічого нового не кажете. Ви кажете про політичних пенсіонерів, які кочують. Да, я погоджуюсь, це карусель, це, ну, рулетка для народу України. Но знову я нагадую вам, пан Володимир, це підрозділ вашої програми, де ви кажете, ви обіцяли казати, як це треба зробити. Замість цього у вас іде пуста констатація всім відомих фактів. Ми всі знаємо, що купа старих політиків, які кочують з партії в партію. Те, що ви тут пишете, не є алгоритмом дій. Це не є дорожньою картою, згідно котрої, крок за кроком, ми прийдемо з точки А в точку Б. З точки занедбаної держави в точку розвинутої держави. Це не є алгоритмом. Я вам пояснюю. Коли ви це пишете, що ось що треба робити, ну, замість того, щоб вказати, що треба робити, от поки що, пан Володимир, ваша політична платформа, яку ще є час, да, переробити, щось там якось виправити, поки що, знаєте, що вона мені нагадує? Вона мені нагадує політичну платформу Хіларі Клінтон. Багато красивих слів, ніякої конкретики. Чому я обрав Трампа? Там було конкретно. Там було конкретно, я зроблю це так, так і так, я оце тим запропоную, я змушу, я буду на них, якщо треба, тиснути, я, якщо треба, оголошують надзвичайний стан. Оце Трампа була програма. Програма Клінтон, вона там розказувала про все таке, що всі і так вже знають. Но як це поміняти, вона не пропонувала. Ну добре, я сподіваюся, що ваші прихильники, якщо не ви самі, звернуть на це увагу. Постійно створюють собі вигідне місце, прикриваючись недоторканністю. Про недоторканність я вже чітко розказав. І я прошу українців звертати увагу на тих, хто розказує про те, що він зніме недоторканність. Ця людина займається популізмом і є політично неграмотною людиною, коли розмова йде про справжній механізм демократичного проявління в країні. Вони не знають, про що вони розказують. Вони просто намагаються, щоб вам було приємно, що з них нарешті знімуть недоторканність. Впроваджувати рівність та справедливість почну із себе. Мої законопроекти в цьому напрямку. Про зняття недоторканності з президента України, народних депутатів і суддів. Про імпічмент президента України. До речі, процедура імпічменту президента України в Конституції України прописана. Хто, до речі, не звертав увагу, там чітко сказано, скільки голосів повинна набрати
Верховна Рада, тобто парламент України, для початку такої процедури. Проблема в тому, що ніяк вони ці голоси не наберуть, тому що президенту, як правило, належить величезна фракція в парламенті, і без цієї фракції голоси, три чверті голосів набрати, згідно Конституції України, фактично неможливо. Тим самим штучно президенти стримують цей процес. Значить, з цього треба зробити висновки і запровадити, на мою думку, зміни в Конституції України, в яких президент не може, не має права мати свої власні фракції в парламенті. Для початку. Ну, я сподіваюся, що я вам нічого такого якогось нерозумного не пропоную. Про імпічмент президента України, про відкликання народного депутата України. Ну, я погоджуюсь, це закон, який треба прийняти, но я бачу назви законів, пан Зеленський. Володимир, ви розумна людина. Пояснюю вам і вашим помічникам, які це для вас складали. Я бачу, що це написано українцями. Знаєте чому? Бо українці люблять розмовляти ні про що. Я не бачу тут алгоритму дій. Я бачу назви законів, які ви збираєтесь запровадити. Яким чином вони будуть прописані, що саме в них буде вказано, я тут взагалі не бачу. Це просто назва законів. Ну добре. Ніяких корочок, ніякого телефонного права. Невідворотність відповідальності та справедливість закону покарання – основа чесної України. Да, ми це знаємо. Яким чином ви це будете робити? Бо це треба робити за допомогою правоохоронних органів, тобто поліції, державних органів розслідування, ще якихось додаткових органів розслідування, потім повинна бути задіяна прокуратура, повинно бути прийняте римське право в Україні, да, і повне перезавантаження суддівської і прокурорської корпусів. Ось що повинно бути для цього зроблено. Інакше це просто залишається гаслом. Ну, я сподіваюся, що далі програми ви вкажете чітко, що ви будете, як саме це ви будете робити. Бо це, ну, повторюю, ви, ну, не ви, може, ваші помічники це підписали, а ви, може, не ознайомились дуже ретельно. Пан Зеленський, це лише, знову, щось таке, про що всі знають. І так, без вас. Ну, для цього не треба було писати програму. Це можна піти на Фейсбук і все це прочитати. Розумієте? Добре. Вибори до парламенту та місцевих рад мають проходити за відкритими списками. Повністю погоджуюсь, ніяких таємних списків. Кнопкодавство, депутатські прогули – автоматична підстава для позбавлення депутатського мандату. Так, але при цьому ви чомусь не пишете те, що, наприклад, в свій час написав я. Я написав, що комп'ютерна система з трьома серверами в Україні і двома дзеркалами – одне в Сполучених Штатах, друге в Канаді – де найбільші діаспори українців мешкають, відслідковують діяльність по біометричному доступу в зал і біометричному голосуванню кожного депутата. І коли депутат набирає відповідний, згідно закону, який треба придумати, прописати, відсоток пропущених голосувань або засідань, комп'ютерна система, яку неможливо взламати, бо є дзеркала в США та в Канаді, автоматично позбавляє його доступу в зал і депутатських повноважень. Причому, якщо він за цих причин було знято з нього депутатські повноваження достроково, йому забороняється балотуватися або займати будь-яку державну посаду, навіть приборщика туалета в державній установі, тобто будь-якої посади, з якої платяться зарплата з коштів платників податків. Довічно. Йому забороняється займатися політикою, бути в якихось державних структурах, чи мати навіть контракти, як приватним підприємець, з державними структурами. Довічно. І все. Ну це, ви розумієте, оце є, що я вам сказав, оце отак пишеться в програмі. А ви тільки сказали, оце треба так зробити, а як зробити? Бачите, я сам вам розказав, як це робиться, да? Ну добре. Судова гілка влади повинна стати владою, а не прислужником президента уряду. Ні, судова гілка влади владою не є в розвинутих країнах, якщо ви цього не знаєте. Вона просто називається третя гілка влади. Насправді це є гілка уряду, government. Government – це ті, хто регулює policy,
політику існування громадян окремо взятої країни. Суддівська гілка приймає участь в загальному процесі саморегулювання. Влади у судді ніякої немає. Рішення судді в сучасному суспільстві можна оскаржити ще на двох, а іноді на трьох вищих етапах. Ну, добре. Ну, пан Володимир, ну це знову красиві слова. Повторюю цю сентенцію. Судова гілка влади повинна стати владою з великою літерою, а не прислужником у президента, уряду, парламенту, місцевої влади. Я розумію, що ви натякаєте на корупційні відносини між суддями та представниками інших державних структур, але пояснюю, це, ну, тут я не бачу алгоритму, як ви це явище... Ви просто описуєте явище. Ну, ви не розказуєте, як це явище повинно зникнути. Що для цього треба зробити? Я не бачу нічого. Ми повернемо довіру і повагу до суду. Дуже цікава сентенція. Яким чином, пан Володимир? Бо я читаю підрозділ, як ми це зробимо. Ви так його назвали. Ви назвали цей підрозділ вашої програми, як ми це зробимо. Замість того, щоб сказати, як ви це зробите, ви просто кажете, що ви зробите. А як? Як ви повернете повагу до суддів? Для простих спорів – мирові судді, які обираються народом. Для кримінальних злочинів – ефективний суд присяжених, який складається з народу. Ну, добре. Хай буде так. Безпека людини, безпека країни. Наступна сторінка. Ми повинні вибороти мир для України. Вибороти... Слово «вибороти» корінь там є боротьба, да? Боротьба, вона є одним з різновидів насильства. Бо коли йде боротьба, от, ну, два борці на змагання спортивне, коли вони борються, вони насильство застосовують одне до одного для того, щоб отримати перемогу. Яким чином мир ви збираєтесь вибороти, пан Володимир? Хотілося б більш конкретно знати. Оце питання мене, бо я звертав увагу на ваше інтерв'ю, на ваші слова різні. В різні моменти. Мені цікаво, яким чином ви збираєтеся вибороти мир для України. Я, як військовий аналітик, як людина з деяким досвідом міжнародної політики, да, військових подій історичних, я можу запевнити, що з таким сусідом, як Росія, мир можна вибороти лише озброєною до зубів армію, яка складається з більшості населення України. Якщо в Україні мешкає навіть 35 мільйонів, 5 озброєних, готових для миттєвої мобілізації в будь-який момент часу, 5 мільйонів українських громадян будуть по чисельності навіть більше всієї російської армії. Я думаю, що така загроза, коли в Росії існують аналітики, які мають інформацію з розвідувальних джерел, якщо вони будуть знати, що українське суспільство здатно відмобілізуватися за 3 доби і під рушницю стане 5 мільйонів українських громадян за 3 доби, там 10 раз почухують репу перед тим, як побудувати якийсь місток, послати кудись якийсь свій катер там, чи корабель, чи ще, чи якийсь там зелених чоловічків, там фіолетових чоловічків, чи будь-яких чоловічків. Розумієте? А так виборюється мир. Щоб вибороти такий мир, щоб зробити цю озброєну до зубів армію населення України, для цього треба могутня економіка. Тому що сучасна армія, а росіян перемагати треба, до речі, як вчив Суворов, не кількістю, а вмінням насамперед. Бо по кількості там, ну, ніяк не вийде. Вони наплодили більше, ніж наші плодовиті українки. Вони більше наплодили. Кількістю? Ніяк. Якістю? Так. Щоб ці збройні сили ще були якісні, для них треба новітніші наукові технології. Це дуже дорога іграшка. Таку дорогу іграшку собі може дозволити лише економічно розвинута могутня країна. Тому мир з Росією можна вибороти лише тим, щоб зробити Україну економічно процвітаючою країною вільних людей. Тоді їм буде що губити. Якщо почнеться агресія з боку Росії. Тоді ці люди, їм не треба буде агітація. Вони самі все зроблять під не
значним і професійним керівництвом, звісно, представників державних органів. Ми повинні вибороти мир для України. І знову, бачите, ми помінялися ролями. Ви називаєте явище, а я вам розказую методи, да, як це робиться. Ну добре, я ж все ж таки від вас хочу почути ці методи. Перед гарантами Будапештського меморандуму і партнерами з ЄС ми ставитимемо питання підтримки України в прагненні завершити війну. Для мене це не є дієвий алгоритм дій, пан Володимир. Те, що ви будете ставити питання, не гарантує абсолютно ніяких результатів. Тотальне навчання населення України військовому мистецтву і матеріальне забезпечення мобілізації 5 мільйонів українських громадян за 3 доби – це приведе до результату. Ставити питання перед партнерами з ЄС або гарантами, як ви сказали, гарантами Будапештського меморандуму. Одним з гарантів Будапештського меморандуму є і залишається Росія. Які питання, які гарантії, згідно Будапештського меморандуму, ви перед Росією збираєтесь ставити? Ви будете перед Росією ставити запитання встановлення миру в Україні? Росія, я думаю, з задоволенням піде на такий діалог і скаже, для того, щоб у вас наступив мир, будь ласка, віддайте нам повністю Луганську область, Запорізьку область, Донецьку область, Харківську область, Чернігівську область, де як ще ті області, де люди розмовляють російською мовою. Віддайте нам Київсько-Печерську лавру, проведемо кордон десь там по Дніпру і так лавру ще захопимо. Родину мать так і бить, оставте собі, вони скажуть. І отам у Львові робіть собі столицю і займатись, і буде вам мир і процвітання. Ми такою ціною будемо? Ну, з Росією там по-іншому ніяк не буде. З руським міром ніяк по-іншому не буде. А потім вони поставлять питання, коли ви на це підете, наприклад, бо там апетит, він до росіян приходить під час їжі. Потім вони поставлять запитання і питання про так звану Закарпатську Русь. Не чули про таке явище? Так, да, там в Закарпатті є такий новий Луганськ, Донецьк і Крим всі разом. Вже гачки закинуті, вже там готуються. Якщо ви не чули. Ні, я не думаю, що тим, що ставити питання, і, до речі, Будапештський меморандум вивчить значення слова меморандум. Меморандум – це наміри сторін. Це не гарантія. Гарантія – це договір-гарантія, наприклад, військова, яку підписала Великобританія з Польщею. І яку вона виконала, коли Гітлер напав на Польщу, Британія оголосила війну Німеччині. Підписники Будапештського меморандуму нікому ніякої війни оголошувати не збираються. І ніде вони цього не гарантували. Вони лише написали про свої наміри. Це меморандум – це наміри сторін. І знаєте, що буває з намірами? Пан Володимир Зеленський, у вас було таке, що ви мали наміри відносно однієї дівчини, а потім, що в житті сталося, і у вас з'явилися наміри відносно іншої. Тобто наміри, вони мають тенденцію змінюватися. Но українців привчили до стереотипу, що меморандум є еквівалентом, наприклад, військового союзу, військових гарантій або договору зобов'язанню сторін. І українців, до речі, попереджали про це, що ви робите. Це ж не гарантія, це взагалі нічого, це липова шматок паперу, це Будапештський меморандум. Західні партнери попереджали, деякі, не всі. І українці в цей час займалися чим? Власним добробутом. Ви, пан Володимир, розбудовували команду, да? Ви починали з КВН, я так розумію, я дуже детально не вивчав, то я можу помилятися. Ви займалися цим шоу, вам треба було запустити цей процес. Вам було не в 94-му році, я думаю, не до Будапештського меморандуму, правильно? Інші ще чимось займалися. А безграмотні абсолютно державні діячі, та ще й, я впевнений, за величезні фінансові бонуси,
продали ядерний потенціал країни і поставили країну вже тоді на межу небезпеки. А тепер що, ми підемо до Росії, да, і до інших підписантів намірів сторін і будемо вимагати гарантій? Ну, не смішить мене, не смішить себе, не треба. Тут це не смішний момент, я думаю. Тут треба, щоб люди чітко розуміли, що таке є меморандум, і не займатися популізмом, і не розказувати, що ви, як будете вимагати. Цим ви війну не закінчите. Цим ви продемонструєте свою, по-перше, безграмотність, невигластво політичне, по-друге, безсилля. А цього демонструвати не можна. Особливо Росії. Коли Росія впевниться в безсиллі українського суспільства, я думаю, наступить другий етап російської агресії. Ну, добре. Питання підтримки Україні в прагненні завершити війну, повернути тимчасово окуповані території і змусити агресора відшкодувати завдані збитки. Ага, зазвичай. Вони розігналися вам їх відшкодовувати. Здача національних інтересів і територій не може бути предметом жодних перемовин. Ну то, а чому ви збираєтесь промовлятися? Пан Зеленський, території вже здабті, території треба повертати бажано військовим шляхом. Я, наприклад, великий прихильник хорватського варіанту, коли хорвати не були достатньо міцні для того, щоб захистити деякі свої території від сербів. Сербам допомагала Москва, хто цього не знає. А хорвати, вони більш західно, якби, налаштовані були. Хорвати тимчасово змирилися з цим, не політично, звісно. Політично вони завжди заявляли, що це тимчасово окуповані території. І хорвати замість того, щоб ходити, благати, падати комусь коліна, вимагати і займатися прочою маячнею, хорвати почали розбудовувати свою армію. Потім ця натренована по-сучасному і екіпірована по-сучасному, невеличка, але вже боєздатна і ефективна армія, за якісь декілька днів, дуже швидко, якось непомітно і безболісно повернула ці території. Силою. Самим ефективним аргументом. До речі, Росія мову сили дуже добре розуміє. Це найкраща мова, яку ці люди розуміють. Мову оце ми будемо вимагати, вони цього не розуміють. Вони, росіяни, це бачать як запрошення прийти і зґвалтувати вашу доньку або вашу дружину. Пан Зеленський, ну, ви, я думаю, трошки розумієте, Росія і російський менталітет. Я дивуюсь, що у нас в цьому якісь розбіжності. Ви повинні знати ще краще за мене. Професійна армія має стати школою лідерства і свободи. Армія повинна бути престижною службою, де отримані навички, знання будуть успішно застосовані в реальному секторі економіки. Бюджетна армія має перестати бути годівницею для кабінету генералів, а повинні забезпечити гідні умови служби і розвиток солдата. Ну да, це дуже красиві наміри. Як ви це будете робити? Не бачу жодного слова. Рух України до НАТО та інших подібних об'єднань. Подібного до НАТО об'єднання іншого, до речі, немає. Я не знаю, яке ще подібне об'єднання команда ваших помічників вже придумала. Мабуть, цю знамениту вісь від Балтійського до Чорного моря. Я бачив багато мрійників з націоналістичному середовищі, які досить серйозно про це розмовляють. При цьому вони забули спитатися у поляків та у литовців, чи вони взагалі будуть з вами вступати в будь-які союзи, бо поляки і литовці, вони вже є членами, дійсними членами НАТО. І на їх території знаходяться також американські військові бази. Ну, мрійникам, ви ж розумієте, там, польот фантазії не заборониш, правильно? То я не знаю, яке ще інше подібне об'єднання, що тут пишеться, я не розумію. Запорука нашої безпеки, у яку я вірю, та яка повинна отримати підтвердження через це український референдум. Ага, тобто всі українці повинні проголосувати, йдуть вони в НАТО чи ні. Я не уявляю, яким чином проголосує там половина ватного населення за те, щоб іти в НАТО на цей момент. Я би такі питання на референдуми не виставляв. Ну, то моя суб'єктивна думка. Моє завдання – зробити так, щоб зарплата військовослужбовців була на рівні натівських стандартів. Повторюю, це дуже дорога іграшка, яку собі може дозволити. Американці зарплату військовим українським платити не збираються і не будуть. У них своїх військових вистачає.
Тому для цього треба, щоб Україна була країну заможніх людей. У заможніх людей є дуже багато грошей, щоб поповнити скарбничку держави, з якої платиться гідна зарплата військовим. Тобто, знову, я розумію, що це військове питання, але економіка на першому місці. А економіка програмується палесі політикою держави відносно методів збагачення власних громадян. Наприклад, розмитнення автомобілів, таке, як зараз існує в Україні, є актом саботажу фінансового розвитку власних громадян. Ну, добре. Органи правопорядку повинні припинити займатися економічним тиском на бізнес, а, тобто порушенням закону, рейдерством, і повернутися до виконання своїх прямих обов'язків забезпечення безпеки громадян. Мені цікаво, хто з вашої команди, пан Володимир, писав ці слова. Повернутися до виконання своїх прямих обов'язків забезпечення безпеки громадян. А коли вони взагалі там були, мені цікаво. Правоохоронні органи України. До цього правоохоронні органи Радянського Союзу, а до цього царської Росії, яка окупувала Україну. Хто з них займався безпекою громадян? Куди ці люди, які ніколи там не були, повинні повертатися? Я оце не можу зрозуміти. Нікуди вони не повернуться. Знаєте чому? Бо вони ніколи там і не були. І вони не знають, що це таке. Забезпечення безпеки громадян. Вони не знають, що це таке. Навіть ці нові поліцейські вже все, там вже damage is done, да? Вже це, як його, damage, ну, ви англійську розумієте, ви розумієте, що я кажу. Вони нікуди не повернуться, бо вони звідти не виходили, не відходили, не відходили, вони ніколи там не були. Правоохоронні органи України треба створювати знову, з нуля. За зовсім іншими принципами. Тоді Україна має шанси на якісь більш-менш функційні правоохоронні органи. Давайте не будемо забувати корумпованість ментальності українців, які звикли до кумовства, до дрібних крадіжок, до домовлянь, до пропонування якогось подаруночка, якогось там треба віддячити. Це ще займе десь 85 років. І при цьому ці правоохоронці повинні бути до цього імунні. Там ще драконовські закони внутрі цих правоохоронних органів треба буде застосувати, щоб було як в Польщі, де вони раз і перестали брати хабарі. Це було на моїх очах. Сам роздавав. Мені було легше полякам роздати хабарі, ніж 500 марок заплатити за транзитні номери в Берліні того БМВ, яке я переганяв в Україну. А я перегнав їх штук 12, я думаю, за своє життя. І наступив момент, коли поляки перестали брати хабарі. Я не міг, я їм пропонував, вони набрали, та ще на мене бумаги писали, ще додаткові штрафи на мене робили. Заарештовували. І все. Поляки це зробили. От так. От так. За один місяць все. Поліція перестала бути хабарницькою. Як вони це зробили? Мабуть, треба піти і повчитися у розумних людей. Ну добре, да. Тобто ми називаємо, як ви це будете робити, знову я не бачу, пан Володимир. Ну це капець якийсь. Де ми побачимо, як це робиться? Час повернути довіру до правоохоронних органів, яку ми плекали на початку реформами. СБУ не буде займатися економічними злочинами. Ну, це я взагалі не поняв, що я читаю. Це навіть, ну, і на обіцянку не схоже. Це схоже на фантастичний фільм. Я зараз читаю сценарій фантастичного фільму або сценарій шоу, може, наступного, гумористичного якогось. Я не розумію. СБУ не буде займатися економічними злочинами. Що це означає? А що ж вони будуть тоді робити? Ну, я не бачу, яким чином. Наприклад, я сказав, що СБУ треба роздрібнити на 5 незалежних служб, щоб одна людина не могла узурпувати всю діяльність СБУ. І якщо ця людина ще в кишені президента, то це означає, що президент повністю це має свої кишені. І це неправильно в сучасній демократичній державі. Тобто я запропонував якийсь, хоч якийсь алгоритм. 5 незалежних служб. Одну з них, службу контррозвідки, треба створити з нуля. Тому що нікому немає віри, хто в лавах СБУ. Нікому. Жодній людині. Хай на мене не ображаються.
не можна допустити жодної вже завербованої людини нову службу контррозвідки України. Вона повинна створюватися з нуля, з жорсткою фільтрацією кандидатів, багаторічними навіть перевірками. Ну це вже алгоритм, це щось запропонував. Я тут, це СБУ не буде займатися, і треба повернути повагу, і треба повернути довіру. Пан Володимир, ну серйозно, це, ну Діма Ярош у нас філолог, да, він не військовий. Ви у нас, не хочу казати, не президент і не політик, но, ну це вода, красиві слова і популізм. Пан Зеленський, якщо ви цю програму до цієї сторінки, що я дочитав, залишите в цьому вигляді, такі люди, як я, будуть мати великі сумніви відносно вашої підтримки, вашої кандидатури. Бо я тут бачу Юлію Володимирівну. Вона теж так красиво все каже. Тільки не каже, як і не каже, коли. Пан Володимир, нагадую вам, я розумію, що ви закінчували інші виші, КВН там у вас були, да, ви шоу бізнес представник. Я вам нагадую, як робиться щось в цьому світі і цьому вчать усіх коледжах та університетах західного суспільства. Треба описати проблему, що ви тут прекрасно робите. Другий пункт, який я не бачу, треба розказати чітко, як ця проблема буде знищена. І третє, що треба сказати, треба встановити дедлайн, строк, коли це буде зроблено. І там ще йде приписочка, якщо це не буде зроблено, з кого полетить голова. Пан Володимир, я бачу з цих трьох обов'язкових пунктів лише один. Ви розумієте, що ну, ви на роботу, на репетиції, да, ви з друзями, своїми колегами, своїм колективом обговорюєте шоу, да, придумуєте якийсь сценарій чи ще що. У мене питання. Ви на ці репетиції, на цілій автівці їздите, чи у вас тільки кермо, така покришка під рукою, да, і сідушки, більш нічого нема. Бо те, що ви тут пропонуєте, це кермо відірване, сідушка і шина одна така під, ну, під рукою. Ну це не автомобіль, він не поїде. Це не їде, це тільки деякі ознаки автомобіля. Ну вибачте, як американець вам пояснюю, я звик. Може, я щось комусь Америку відкриваю, але я звик до справжньої політики, справжніх результатів, справжніх наслідків за відсутність результатів, розумієте? Тому я читаю вашу програму з абсолютно нейтрально дружними, я б сказав би. Якщо там хтось зараз почне ображатися або казати, ой, Ташбаєв топить Зеленського, йому там Порошенко за це гроші заплатив, або Путін, або Трамп, або ще там марсіані. Ну, це просто люди, які багато чого не розуміють і заповнюють дірки своєї свідомості, там купа дірок, які, ну, мечення власного виготовлення. Розумієте? Розумна людина розуміє, що, вибачте, ну, я представник сучасних досить високих стандартів. І от згідно цих високих стандартів, оце кермо, сідушка і одне колесо. Ну, це на весь автомобіль. Ну, добре, давайте. Заможні громадяни, заможня держава. Повністю погоджуюсь. Я думаю, що деякі з ваших прихильників дивилися мої етери, мабуть, да? Головна мета моєї діяльності – заможній українець. Наш вибір – економіка зорієнтована на потреби кожного громадянина. Це популізм більшовицький. Громадяни саме розберуться своїми проблемами. Задача держави, як державних органів, їм цьому не заважати. І обмежувати лише те, що наносить шкоду всьому безвиключно суспільству. А економіка, яка повинна бути зорієнтована, вона сама зорієнтується. Це, я взагалі не зрозумів, що, ну, це вам помічники написали, які Шевченка інститут, цей університет закінчили. Там такий конвейер Савка ще той. Усі роки влада штучно створювала ситуацію, за якої чесно вести бізнес в Україні для підприємства було практично неможливо. Погоджуюсь з цим пунктом. Ну це ви викладаєте факти, які відомі всім, да? Добре. Тому ми запровадимо одноразову нульову декларацію для бізнесу. О, це вже алгоритм. Кожен бізнесмен за 5% зможе задекларувати та легалізувати свої доходи. А хто є бізнесменом? Державний
діяч, чиновник, він теж бізнесмен? Насіров – це бізнесмен? Я сподіваюся, що ні. Бо за 5% йому легалізувати все, що він наколюдував, я думаю, що це трошки неправильно. Отримані кошти підуть на зменшення тарифного навантаження для малозабезпечених. Ой, я цю тему тарифів навіть чіпати не хочу. Це капець якийсь. Ну, добре. Пройшовши економічне чистилище, тобто ви пропонуєте програму часткової амністії, з чим я абсолютно погоджуюсь. Таку програму треба запровадити, може цифри трошки інші повинні бути. І наслідки теж досить різні повинні бути. Пройшовши економічне чистилище, кожен отримає шанс у подальшому чесно вести бізнес в країні. Погоджуюся. Першочергове завдання розвитку економіки – детінізація економіки. А, вивести економіку з тіні, так? Да? Угу. Окей. Для цього треба, щоб у людей було бажання демонструвати свої доходи. Ви знаєте це, так? Да? Ці доходи люди будуть залюбки демонструвати і декларувати, коли? Коли будуть абсолютно мінімальні податки і дуже жорстоке покарання за невиплату цих податків. Тоді буде дуже-дуже вигідно. Люди будуть бігти на випередки, щоб задекларувати свої доходи і цим самим, щоб топор податкової інспекції, да, або департаменту пройшов повз їх шиї. Тоді це запрацює. Знову я вам розказую алгоритм, як це робити, да? Замість вас. Ви мені повинні розказувати, як це робити в вашій програмі. Ну, добре. Детінізація економіки, свобода конкуренції. Ну, для цього треба прийняти і дотримуватися антимонопольного антитрансового законодавства, да? Ну, я за вас буду доповнювати. Добре, давайте так будемо. Розвиток внутрішнього виробництва. Це схоже на програму часів Брежнєва. Коли був маленький, я теж чув про розвиток виробництва. Воно саме розвинеться. Ви можете це зрозуміти? Дайте людям економічну лібертаризацію, волю, економічну свободу. І все розвинеться. Не треба нічого розвивати. Багато українців вважають, що от держава повинна попіклуватися і порозвивати. Та нічого вона не повинна. Вона повинна не заважати. Не заважати. Українці приїжджають в Америку, мільйонерами становляться, бо їм ніхто не заважає. Нащо це писати в програмі, я не розумію. Розвиток внутрішнього виробництва, довгострокове недороге кредитування. Ну, недороге, то таке діло, економічні процеси пов'язані з кредитною ставкою, там, це дуже велика наука, я навіть не хочу туди лізти. Я, як президент, буду гарантом кожному великому інвестору, який прийде в Україну. Гарантом чого? Ви повинні бути гарантом правової держави. Для цього там треба все зламати і заново побудувати. Це довгий процес. Я обіцяю вам, пан Зеленський, якщо ви станете президентом, перші 5 років, а ви взагалі кажете лише про один строк президентства, ви нічого гарантувати не зможете. Бо ще будуть погані поліцейські, погані СБУшники, погані судді, погані прокурори і купа нечесних держслужбовців. Ви за один день і навіть за 5 років, я не впевнений, що все це вичистите. У вас навіть не вистачить повноважень, щоб це зробити. Навіть з вашою величезною владою як президента. Ну, добре. Податки стануть простими і зрозумілими. Ну, дуже сподіваємося на це. Яким чином, які конкретно податки? Я цифр поки що не бачу. До речі, я не бачу ніяких цифр. Балашов сказав 5-10, да? Ташбаєв сказав 6-12. Да? Ну, з американської системи, Балашов за європейську. Зеленський сказав, все буде просто і зрозуміло. Пан Володимир, Порошенко теж казав такі слова. Ладно, я не хочу, ну, не хочу вас ображати, порівнюючи з цією свинотою. Свинотою. Заміна податку на прибуток податком на виведений капітал дасть бізнесу більше свободи для розвитку і знизить адміністративний тиск. Пан Зеленський, якщо вам зробити податки, щоб ви не могли витрачати свої гроші, а просто далі розвивали своє шоу, ну ви розвинете своє шоу до галактичних розмірів, ну все одно ж, ну хочеться на нормальній машині їздити, да? Якийсь там відпустку поїхати в якусь класну, да? Світ побачити. Гроші треба виводити. Виводити гроші треба. Гроші в умовах економічної свободи ви повинні мати змогу вивести в будь-який момент. А від того, що ви може
містер Корейкін, чи Коробочка, чи хто там у Чехова був, і ви жаднючий такий, не хочете їх виводити, бо треба ж ділитися з державою, то держава не повинна потерпати за того, що ви зажмете одну дірочку в своєму тілі і не будете їх виводити, бо тоді ви не будете сплачувати податки. Ні, так це не повинно працювати. Держава повинна регулярно отримувати податки. Чому? Тому що у нас що? Школа мужності, армія сучасна. Як же ми будемо утримувати сучасну армію? Я вже мовчу про гідну пенсію для старушок. Якщо ви не будете виводити гроші, щоб не сплачувати податки. Бо податкова система, яку ви пропонуєте, вона буде заохочувати не виводити гроші. Я думаю, що ви повинні вільно виводити гроші свого бізнесу, коли вам заманеться. Коли вам треба, на власні потреби. Життя ж воно зараз іде. А на 65 років ви виводити гроші будете. На кросовий мотоцикл, на який ви вже залізти не можете. Правильно я говорю? Тому система повинна бути зовсім інша. Зробили додатковий капітал, заплатіть податки, а з грошами робіть все, що завгодно. І не треба там нічого стимулювати. Бо як українська держава та не вигласи економічні, якими є українські всі оці обіцяльщики і писачі програм, починають щось стимулювати, то краще б вони взагалі це руками не чіпали, цей орган тіла українського народу. Розумієте? Своїми стимулами. Не треба нічого стимулювати. Повторюю, треба свободу дати людям. І все буде нормально. Платити податки мають усі. Ну, добре. Бюджет держави повинен стати народною казною. А не системою забаганок народних депутатів. Це мені цікаво. Давайте я вам поясню. Пан Володимир, у вас не було часу, у вас шоу, я знаю, ви зайнята людина. А я, якби за кермом провожу багато часу, в мене ціла бібліотека літератури, яку комп'ютерний голос мені наговорює. Тобто я, ну, уявіть собі, я можу там 11 годин на добу їхати, я можу слухати. Я таким чином читаю, продовжую навчатися. Також, коли в мене є трошки більше часу, я проходжу курс Гарвардського університету з того, як функціонує американський уряд. Government. Уряд – це все. Це навіть працівник, який за національним парком наглядає, да? Там підметає, там дерева трохи підпилює, це теж government. Да? Українці це не зрозуміло. В них уряд, то це велика шишка повинна бути обов'язково. От. І знаєте, хто такий президент Сполучених Штатів Америки? Президент Сполучених Штатів один, здається, Теді Рузвельт. Не той Рузвельт, на Франклін Делано. Теді Рузвельт, здається, сказав, чи Вілсон. Я можу, ну, помилятися, їх було 50 вже цих президентів майже. Він сказав, що президент – це бик в закритому загоні. Президент може лише лякати. Президент може погрожувати, президент може там вимагати. Але президент нічого не може зробити без Конгресу. Знаєте чому? Тому що гаманець американської нації в кишені Конгресу Сполучених Штатів Америки. Саме Конгрес приймає рішення, на що і як потратити гроші. І ви що пропонуєте? Бо, ну, я вважаю, що треба використовувати досвід наймогутнішої країни в світі. Найсучаснішої. Все вже вони продемонстрували і доказали, да? І навіть у випадку війни, як вони мобілізуються, як вони починають Другу світову війну з 1600 кораблів, а закінчують 49 тисячами кораблів. Ви не помилилися, ви почули правильно. То я думаю, в них є чому повчитися. Так от у них гаманець належить Конгресу, тобто парламенту країни. Саме парламент країни колективно вирішує, куди і на що виділяти гроші з держбюджету. І ви що пропонуєте? І ви пропонуєте, щоб це стала народна казна, а не народні депутати. Ну, ясно, забаганок не повинно бути, але я так розумію, що народні депутати не зможуть, якби, вирішувати, а народ. Яким чином? Кожну, якби, фінансову операцію ми будемо на референдумі вирішувати? Ну, то людям не буде часу, коли працювати. Вони будуть дорогенька, що там у нас завтра?
Завтра черговий референдум, дорогий. Нам треба піти проголосувати, чи будемо виділяти кошти на трасу Одеса-Миколаїв чи щось таке. Я сподіваюся, є така траса, я зараз виявив це. Розуміло? А післязавтра у нас референдум, ми повинні визначитися, скільки грошей ми будемо виділяти в наступному році на систему середньої освіти. Слухай, а мій день народження? Ну, в твій день народження ми будемо якось теж скромно, бо ми повинні піти і з'ясувати, і проголосувати, скільки грошей ми даємо на новітні антитанкові системи Збройним силам України, дорогенький. Ну, серйозно. Ви вважаєте, що американці ходять на референдуми щоденно? Це була б найбідніша країна світу, до речі, якщо ви не розумієте. Популізм, популізм. Обіцянки, цяцянки, да? Ох, як ми красиво вміємо розказувати про те, яка повинна бути Україна. А як це зробити, пан Володимир, я думаю, буде набагато важче, ніж написати просто програму. Формування прозорого ринку землі. Болюче дуже питання. Ну, добре. Україна повинна перейти на забезпечення своїх потреб коштом власних енергетичних ресурсів, ставши згодом їхнім експортером на європейський ринок. До речі, американці не поспішають експортувати власні енергетичні ресурси в інші країни. Американці купляють ресурси в інших країнах, а свої тримають про запас. Бо наступить момент, вже не кажучи про, не дай Боже, якісь військові дії, коли треба, тоді треба, саме тоді треба рахувати саме на свої власні ресурси. Ну, а ми будемо експортувати, да? Ну, добре. Не погоджуюсь з цим пунктом програми. Необхідно впровадити економічний паспорт українця. Кожна дитина має право накопичувати на своєму рахунку частину від реалізації держави природних благ, надра, землі тощо. Пан Володимир Зеленський. А я думав, що ви з комунізмом абсолютно нічого не маєте загального. Кожному українцю по шматку землі прийдуть американці, дурні, почнуть її рентувати і жити ми будемо. Кисельні берега, молочні ріки, да? Ну, добре. Ну, це зато людям дуже подобається це чути. Боже, я буду мати майно. Оце слово майно, вони, як кажуть, в мене аж мороз по шкірі йде. Я вже будьоновки бачу там, ці шаблі. Мене буде майно на халяву. Бо це ж воно моє. Це ж моя країна, тому мені ця країна зобов'язана шматок свого тіла. Кров, не кров, л'ється, не л'ється, там вену перерізали. То не має значення. Но цей шматок тіла мені віддайте, будь ласка, бо це моє майно. Після досягнення повноліття дитина отримає ці накопичення як власний стартовий капітал. Я вам поясню, якщо ви будете це робити, пан Володимире, ця дитина, яка вже в 10-12 років трошки розуміє, що відбувається, буде дуже чекати 18 років чи 21 року, як в Америці. Да? Ну, у вас тільки 18 років чи 16 повнолітня людина. І ця ще нерозумна людина і нерозумна дитина, половина з них стане наркоманами, ще четвертина алкоголіками, і лише невеличкий відсоток дійсно буде використовувати ці гроші як стартовий капітал. Чому? Тому що вони не мучилися і не страдали, щоб отримати ці гроші. Ці гроші вони отримали як? Саме так, як ви пропонуєте, за комуністичним цим принципом, на халяву. Якщо це взагалі економічно можливо. Якщо це навіть можливо, то на халяву те, що люди отримують, вони це не цінять. Знаєте, як прийшло, так і йшло. Ну ви, може, дитина, яку батьки в єврейській сім'ї виховували, там досить інша культура до грошей, бо єврейська нація, єврейський етнос, вони все своє життя, на протязі багатьох тисячоріч навіть, їм допомагало їх особливо поважне ставлення до грошових цінностей. І тому там виховання інше. Якщо... Ну, ми ж про Україну кажемо, про пересічну українську дитину. Ви хочете пересічній українській дитині дати його частину національного багатства у вигляді чого? У нього економічний паспорт, йому 18 років, він іде, йому на тобі 15 тисяч доларів. Та ви погубите цих дітей. Ви що, пан Зеленський?
Ну, я розумію, що хочеться сподобатися українцям, але... Ну, давайте реально. Де ви знаєте дітей, яким при повнолітті дають стартовий капітал? В якій країні? І це продемонструвало якісь дивовижні результати. Ви таке знаєте, ні? Я не супротивник цього нового, але я супротивник ідіотства. Українець повинен стати основним акціонером України. То у вас держава це закрите акціонерне товариство? Ну це ж не одне і те ж, друзі. Ну скільки ви будете страждати наслідками більшовизму? Я не розумію. Ну американці вже, коли піонери американські, ну не ці піонери, що завжди готові, а піонери справжні, прибули на американський континент, вони все перепробували. Все. І вони прийшли до того, до чого вони прийшли. І чому вони навчили Європу. І Європа тільки намагається дійти до рівня життя пересічного громадянина. Ні, не окремих людей, які в Монако на Ламборджині приїжджають і програють мільярди доларів в карти, в казино. Ні. Пересічний рівень європейця намагається досягнути рівня пересічного американця. Їм ще дуже далеко до цього. Їм заважає власні стереотипи. Псевдонаціоналізм європейцям це дуже сильно заважає. Звичка до командної системи і зайвої бюрократії їм дуже сильно заважає. Порівняння з американцями, повірте мені, 3 роки прожив в Німеччині, платив податки, працював, 20 чимось років прожив в Штатах і можу порівнювати одну систему і іншу. Розвинутих країн, до речі, до яких Україні дуже-дуже далеко і українському суспільству. Розумієте? Не працює це так. Не працює. Не треба з України робити закрите акціонерне товариство. Ви виховуєте ледарів, халявщиків і економічно це не спрацює. Знову підуть злидні, а злиднями обов'язково йде корупція. Да? Там вже треба кума використовувати, щоб вижити. Там брата, там свата. І пан Володимир Зеленський, накриються ваші ініціативи мідним тазом. Бо ви з самого початку прописуєте неприємний фінал. Найбільша країна Європи не може бути найбіднішою. Ну, ми це все розуміємо, але це знову, це не алгоритм. У вас заклики, у вас стільки лозунгів ваша команда написала, пан Володимир, ваша команда пише більшовицькі лозунги. Ну, добре, більшовицькі писалися білими літерами на червоному кумачі, да, кумач, ну, у вас пишуться, ну, добре, ну, чорними літерами на білому фоні. Ну, вони по змісту ж не відрізняються. Це велика проблема. Подача документів у ЦВК для реєстрації кандидата на пост президента України. Поздравляю, пан Володимир. Бажаю вам успіху. Не боротьба з корупцією, а перемога над нею. Погоджуюсь. Не вкради. Основна заповідь у боротьбі з корупцією. Я б зробив все ж таки основною заповіддю. Вкрадеш, відрубаємо руку. 100%. 100%. Оце була б хороша заповідь. А не вкради. В Біблії теж багато що написано. Це не заважало створити людям на конкретно українській території псевдохристиянство. Бо я знаю християн Заходу, які вірять в те, з чим вони йдуть в церкву. Навіть українська діаспора, греко-католійська церква, яку я відвідував декілька разів у Чикаго, там люди вірять в це і вони живуть за цими принципами. Не брешуть, не крадуть. Люди ж, які йдуть, ставлять свічечки перед сусідами, відмітилися, галочку поставили, і потім йдуть далі, крадуть, брешуть. Для них ці заповіді нічого не значать. І корупціонерам, який є абсолютно цинічним, безчесним, безсовісним прошарком українського населення, ця заповідь, ну, знову, лозунг. Красивий лозунг написали, да? Вдаримо автопробігом по бездорожжю, да? Нульова толерантність до корупції на всіх рівнях. Погоджуюсь. Підозрюваний у корупції не вийде під заставу. Для цього треба написати закон. Треба зрозуміти, як в діючій системі щось, що напише президент, може стати законом. Бо я боюсь, що якщо ви як президент напишете цей закон, но він не може вступити в дію, бо його повинна затвердити Верховна Рада, то продана, перепродана, закладена в ломбард олігархів Верховна Рада ніколи такий закон не пропустить. А потім ще якісь корупційні
вибачаюсь, конституційні, да? Судді ще скажуть, що це не конституційно, то пан Володимир. В фільмі було одне, бо там у вас надійні друзі були, да? А тут може бути зовсім інше. Так що, щоб не вийшов під заставу, треба закон чіткий. Засуджений за корупцію отримає конфіскацію майна і довічну заборону обіймати державні посади. Молодці, хлопці, слухайте етери Рустама Ташбаєва. Ну, вже приємно. Викривач корупції перебуватиме під захистом держави та отримувати матеріальне заохочення. Ну, не знаю відносно цього, ну, все може бути. Я сам не крав і нікому не дозволю. Ну, приємно чути, що маємо справу з чесною людиною, яка ніколи не крала. Я крав. У мене було таке, що я цукерки там крав, малий, коли був з цієї вазочки в серванті. На Гоголя 315 в місті Черкаси. Ну, таке діло. Новоствореним антикорупційним органом і Вищому антикорупційному суду максимальну державну підтримку для ефективного виконання їхніх завдань. Ну, якесь таке, да. Ну, добре. Чесні посадовці отримують гарантовані гідні заробітні плати. За рахунок чого, пан Зеленський? Відкриті конкурси на посади. Це можна запровадити. Високий соціальний статус. Це вже не рівноправ'я. Ви ж рівні права всім обіцяють. Це неправильно. І державне страхування. Так, бенефіти отримують державні посадовці в Сполучених Штатах Америки. Їх зарплата дещо нижча, ніж приватних фірм, але зато в них дуже хороші бенефіти для всіх членів сім'ї. Медичне страхування, там, пенсійний фонд і все таке інше. Моя ціль – повна відкритість діяльності влади. Ну, прозорість, тобто. Тобто ми, я так розумію, приміщення Верховної Ради, я сподіваюся, руйнуємо і будуємо те, що німці в Рейхстазі побудували. Да? Будь-яка людина може прийти, не треба проходити ніякі периметри там, просто прийти і через скло побачити і почути роботу парламенту. Автоматизація публічних процесів онлайн, ну, сучасні технології, обов'язково. Зведення всього функціоналу держави до розмірів смартфону. Ну, це, да, я це не зрозумів. Весь функціонал держави до розмірів смартфону. Тобто, це що, в смартфоні все повинно поміститися? Ну, може, я не знаю. Мета – не брати, не давати, а хто не зрозумів – саджати. Не брати хабарів, не давати хабарів, а хто не зрозумів – саджати. Ні, саджати треба ті, хто порушує закон, а просто за те, що не зрозумів, я не знаю. Здорова та освічена нація. Професії лікаря та вчителя повинні стати престижними і високооплачуваними. Ми це вже чули в минулих ваших якби, заявах. За рахунок чого вони стануть високооплачуваними? Лікарні і школи отримують сучасне обладнання, оновлять свою інфраструктуру. Ну це добре, за рахунок чого? Пан Зеленський, ви приходите на президентство, а грошей нема на це обладнання, на цю інфраструктуру. Далі що, ви з пальця висусите? Чи на чергове пару шоу проведете і гроші дасте? Ну цих грошей буде недостатньо. Пан Зеленський, ви знаєте, скільки коштує сучасний шпиталь? 4-5-поверховий сучасний шпиталь. Повністю обладнаний сучасним медичним обладнанням. Членам вашої команди відомо, скільки він коштує? Ви ж не будете ставити якісь радянські там флюорографічні апарати, треба ж сучасне, ну, медичне обладнання, правильно? Ви знаєте, скільки коштує типовий сучасний шпиталь середнього розміру, не самий великий, не самий маленький. Ці шпиталі, вони, як то кажуть, в кожному райцентрі Америки існують, поставлені, функціонують. Скільки він коштує? Ви знаєте? Я вам скажу. 1 мільярд доларів. За які кошти ви збираєтеся лікарні і школи зробити сучасне? Ну, ладно. Скоротимо адміністративу надбудову системи охорони здоров'я та освіти. Ну, я сподіваюся. Я поки що не бачу ніяких пропозицій приватного сектору в цьому питанні. Я так розумію, ви все про державне говорите, бо ви, я так розумію, ну, з державних коштів збираєтеся все зробити. Пояснюю. Вам це не вдасться. В розвинутій сучасній країні без приватних бізнесів
які називаються шпиталями. В мене був друг, він є, він мешкав в Аризоні, ми дружили сім'ями, потім він переїхав в Огайо. Він є менеджером шпиталю сучасного. Ну, того, що коштує мільярд доларів. Він є менеджером. Чим він займається? Він приймає лікарів на роботу. Він проводить з ними співбесіди, і він в тому підрозділі, який дивиться, які саме лікарів шпиталю не вистачає. Він шукає на ринку праці цих лікарів. Кожен лікар в Америці, пан Володимир, є мультимільйонером. Вчитися дуже довго, але ці люди, в них ну, шалені доходи. О. І до того, як лікар має право відкрити вже власну практику, да, зняти офіс, набрати помічників, медсестер, до цього він зобов'язаний, здається, на протязі 5 років, пропрацювати в шпиталі. Під наглядом старших товаришів, да, більш досвідчених, тобто набратися більше досвіду. О. І мій друг, він займався тим, що він приймав рішення, який доктор, з яким доктором шпиталь повинен підписати контракт. Сучасний шпиталь – це бізнес ентерпрайз. Я в вашій програмі не бачу жодного слова про приватну медицину. Я бачу, я так розумію, що ви, українців, здорову націю збираєтеся робити виключно за державний кошт. Я повторю, у вас нічого не вийде. У вас нічого з цього не вийде. Америка собі цього дозволити не може. Німеччина собі цього дозволити не може. Франція, Великобританія собі не може цього. Ну, Північна Корея, мабуть, собі це дозволяє. Ви розумієте, да? Натяк. Не зможете ви цього зробити. Можна зробити комбіновану систему, де, скажу вам відверто, якщо ви державним бюджетом і державними потугами і якимсь там вправним державним менеджментом покриєте хоча б 20-25% потреб охорони здоров'я українського населення, це буде неабияке досягнення. Тому в сучасних країнах, таких як Канада, оці 20-25% того, що оплачує держава, воно йде на збереження життя людей, на якісь травми, якісь операції, які повинні зберегти життя людини, або його там працездатність та функційність. Все інше, причому не в обов'язковому якби порядку, це все приватний сектор. Без приватного сектора Канада не здатна була потурбуватися про своїх громадян. В Грузії не знаю як, але це занадто маленька країна, бо все населення Грузії, воно дорівнює або трошки менше розміру Фініксу, мегаполісу сьомого по розміру, в якому я мешкаю, столиці Аризони. Розумієте? Тому обіцяти, коли ви таке обіцяєте, пан Зеленський, ви обіцяєте тут Радянський Союз, повернення Радянського Союзу. Я вам поясню, як ну, освічена людина, ви не зможете виконати цю обіцянку. У вас не буде грошей, щоб за державний бюджет хоча б 35 мільйонів населення України забезпечити гідним рівнем ну, охорони здоров'я. Без приватного сектору вам це не вдасться. Життя саме вже підказало. Вже зараз в Україні купа приватних клінік. Я відвідував їх, я користувався послугами, і я хочу сказати, там дуже багато справжніх професіоналів, дуже розумних людей. Відношення до людини, яка туди заходить на реєстрацію, на цей, ну, ресепшн із ДЕСК. Прекрасно. Ця річ, вона, вакуум заповнився, воно само по собі вже виникло і вже існує. Це треба просто правильно регулювати. Наприклад, державним контролем за якістю наданих послуг, за діянням державних органів, таких як суди і прокуратури, у випадках медичних злочинів або помилок. Дуже дорогі помилки докторів в Америці, тому доктора вчаться помилок не робити. Смертність української лікарні і американського шпиталю, мені нещодавно хтось розказував, що спілкувався зі своїм колегою з Одеси, здається. І колега запитав американського українця, емігранта, який працює лікарем в шпиталі американському, запитав, яка у вас смертність. І той сказав, 2-3 людини. І той перепитує, це в місяць чи за тиждень? А той каже, ні, це за рік. А
А той каже, а у нас 7-9 за тиждень смертність людей. Це люди, до речі, обидва хірурги. Я не можу вам точно згадати, який саме там, ну, спеціалізацію їх вузьку. В українській лікарні в Одесі смертність за тиждень 7-9 пацієнтів. В американському шпиталі, де за помилки лікарі платять свою ліцензію, вони втрачають її, можливо, на життя. Своїм багатством, вони всі мультимільйонери, повторюю, вони відповідають персонально. Вони можуть піти бродити без грошей, якщо вони, ну, на них подадуть в суд за їх помилку. В них смертність 2-3 людини на рік. Оце якість медичного обслуговування. Ну добре, далі читаємо. Найважливіший крок в охороні здоров'я – перехід до страхової медицини. Погоджуюсь. Пацієнт буде сам визначати програму страхування, обирати заклад, лікаря, спосіб лікування. Так, він повинен це робити сам. Базовий рівень страхування для малозабезпечених верств населення коштом держави. Правильно. Ліки, які пройшли реєстрацію в країнах ЄС та США, в Україні не будуть отримувати додаткових дозволів. Я думаю, що да. А що, вони отримують додаткові дозволи? Я навіть не знав, що це все так погано. Велика увага медицині профілактичній. Запобігти хвороби легше, ніж її лікувати. Правильно. Для цього треба заборонити «Жигулі» і «Запорожці». Ну і «Богдани» для початку. В них система вихлопа не відповідають. І онкологічне захворювання населення України від цих вихлопів, хто цього не розуміє, ну, дихати у вас біля шляхів нема чим. Це я вам як американець кажу. Коли я приїхав і вдихнув свіже повітря Київського Хрещатику, в той час, коли машини там снують туди-сюди, мені мало не здалося. Я думаю, що це одна з причин того, що українець живе в середньому на 20 років менше, ніж пересічний американець. Ну, плюс дієта, плюс деякі шкідливі звички, але екологія дуже величезну роль в цьому грає. Ви про «Жигулі» заборону, да? І «Запорожці», до речі, нічого не написали. Ну і про скасування митних платежів, щоб люди могли вже нормальні машини заганяти, які повинні проходити інспекцію на вихлопні ці гази, да? І щоб можна було вдоль дороги займатися пробіжкою, як це в Лос-Анджелесі, да? І при цьому дихати чистим повітрям. Ну добре. Профілактичні. Програма популяризації здорового способу життя. Введення обов'язково безкоштовного щорічного медичного огляду. Ну, це цікаво, да, безкоштовний. Я думаю, держава може собі таке дозволити. В Штатах такого немає. Треба платити. Ну, страховка платить. Освіта – це майбутнє нації. Погоджуюсь. Освіта і система освіти України – це проблема, яку можна поставити поруч з проблемами оборонного комплексу або, я не знаю, силових органів, суду або функційності парламенту. Система освіти України – це один з найголовніших пріоритетів того, хто буде себе оголошувати справжнім реформатором. Початкова освіта повинна формувати дитину щасливу. Яким чином? Пан Зеленський, якби ви тут написали, я вважаю, що діти, коли заходять в клас, не вчитель повинен їх розсаджувати і дотримувати, щоб вони всі сиділи на одному і тому ж місці, а діти, як заходять в клас, повинні вільно сідати, кому де подобається. Ви знаєте, в Черкасах був скандал з цією Макаренко, да, яка кричала на дітей, кричала їм російську мову в українській школі Шевченківського краю міста Черкаси. Я навчу вас любити совєтську власть і все таке. Був величезний скандал, і там батьки поділилися, особливо дуже багато захищали її методи навчання. І я пам'ятаю одну панянку, яка писала наступне російську мову. Ви уявляєте, вони хочуть зробити так, щоб діти кожен сідав, де йому захочеться. Ви уявляєте, який це буде бардак в класах, так? А ви уявляєте, що в Сполучених Штатах Америки всі діти сідають на кожному році, де їм захочеться? Ви уявляєте, яка в них система освіти у цих піндосів дурних? Вони ж, як казав Задорно, навіть не знають, коли, як перевірити, як картопля зварилася. Про що там казати? Які марсоходи? Це все вигадки. Правильно? Або боїнги, да? Або перемоги в якихось світових війнах. Це все вигадки. Вони ж дурні.
А в класах взагалі ці діти, це капець, вони сідають кожному, кому як подобається. Пан Зеленський, якби ви це сказали, то я розумію, ви хочете виховати особистості, а не майбутніх бійців Червоної армії та медсестер, як це система освіти, яка по сьогодні існує в Україні, готує саме таких. Шевченківський університет, наприклад, ну я вже в шоці, я як побачу якусь вату чи прохоботу, йду перевіряю. Шевченківський університет. Не всі, слава Богу, є виключення. Но такий конвейер бійців Червоної армії та медсестер, яких можна потім відправити на фронт і покласти десятеро на одного ворожого солдата, він по сьогодні існує. І от ви коли кажете, треба виховати особистість, я не бачу засобів. Коли я вам кажу, що дитина може обирати зайти в клас і обрати, де він хоче сидіти, це невелика проблема. Оце вже повага до особистості. З боку вчителів, з боку системи освіти. Не бачу я цього, щоб ви це написали. Ну добре, ні, може щось інше, але я нічого не бачу. Я бачу, що да, треба формувати дитину щасливу. Загальна освіта – людину сучасних знань. Професійно-технічна освіта – людина, яка вміє. Вища освіта – людину майбутнього. Ну дуже красиві гасла, но, ну добре. Ми запровадимо принцип «гроші ходять за талановитим студентом». Кожен шкільний геній має освітний ваучер, який може витратити на навчання будь-якому обраному ним закладі вищої освіти. Ну, в Сполучених Штатах це працює дещо по-іншому. В Сполучених Штатах high school, тобто школи старших класів, вони мають прозору датабазу, яку скаути, тобто розвідники, скаут – це розвідник, з вищих учебних закладів країни, які є бізнес-ентерпрайзами такими ж самими, як і шпиталі, ці розвідники винюхують талановитих студентів, старшокласників. Коли вони їх винюхують і бачать, який академік скор у студента, а в школі старших класів, так званій high school, діти вчаться 4 роки. За 4 роки можна побачити прогрес, да, процес там, і стабільність результатів, і все таке інше. Да? Вони цим дітям пропонують, випереджуючи один одного, з Гарварду, з Єлю, з інших, MIT, вони їм пропонують scholarship. Scholarship – це повна оплата за навчання. Але при цьому є умова, що твоя середня оцінка повинна бути там не нижче, ну, по п'ятибальній шкалі, наприклад, не нижче четвірки. Якщо в тебе буде трійка там за щось, то там ти п'ятіркою по іншому предмету повинен це скомпенсувати, щоб вивести на рівень середньої арифметичної оцінки, тобто академік скор повинен бути, наприклад, 4. Ну, вони там трошки відрізняються, ну, принцип, я думаю, вам зрозумілий. Ну, ваучери будете, дитина буде обирати. Ну, добре. В Америці я пояснив, як це працює, да? Працює ефективно. Бо вам, щоб ваучер цей дати, пан Зеленський, вам треба на це призначити державного посадовця. Вам треба цін не зменшити, скоротимо, бачите, що ви пишете? Скоротимо адміністративну надбудову системи охорони здоров'я та освіти. Но в даному випадку вам треба поставити ще одного державного службовця, і не одного, який буде ці ваучери роздавати. Бо йому треба з боку держави слідкувати за навчальним процесом, обирати найталановитіших, найуспішніших студентів з метою вручення їм ваучеру. Ви розумієте? Ви ж скорочувати збираєтесь і разом з цим розбудовувати нову, якби, поверх, да, бюрократичної машини. Ну, ладно. Створимо всі умови для того, щоб державні та приватні заклади освіти отримали рівні права. Ну, нарешті я почув про приватні заклади освіти. Держава гарантуватиме прозоре та легке ліцензування. Воно не повинно бути легким, до речі, для закладів освіти. Підтримку і розвиток приватної освіти. Яким чином, пан Зеленський? Гроші будете давати? А треба давати. Знаєте, що таке charter school? Ви взагалі знаєте, які школи існують в американській системі обов'язкової середньої освіти? Існують приватні школи, наприклад, католицькі, там, християнські, просто приватні.
існують public school, тобто державні школи, вони належать уряду штату, а не головному уряду в Вашингтоні. І charter school. Що таке charter school? Charter school – це школа, яка побудована і обладнана з приватних джерел. Люди розбагатіли, у людей багато грошей, вони ставлять, будують школу, ця школа носить їх ім'я назавжди. Но діяльність вчителів і все інше, якби, відбувається вже за державний кошт. Така школа називається charter school. Вона вважається трошки більше якісною за державну. Трошки якісніше. Ну, якби вони йдуть дуже поруч. От. Підтримку розвиток приватної освіти. Ми відкриємо український ринок для кращих іноземних закладів освіти. Ну, це було б непогано відкрити філіал Гарварду в Україні, наприклад. Світ удосконалюється щодня, тому наш принцип – освіта впродовж цього життя. Правильно. Кожен матиме шанс підвищити свій рівень до того, який є затребуваний на ринку сьогодні. Ну, це гасло, це ні про що. Кожний, хто хоче, то підвищує. Я в траку їду і кожного разу підвищую. Мені для цього держава не потрібна. Я не розумію, чому це повинно написано в програмі президента або урядовця або державного. Українці – нація, яка навчається. Пан Зеленський, для вас може бути сюрприз, але всі нації є націями, які навчаються. Треба робити виключення якесь, або людям прищеплювати стереотип, що вони якісь абсолютно виключені. Це не дуже здорово. 31 січня 2019 року Зеленський очолив рейтинги кандидата в президенти за результатами соціологічних опитувань. Бачите, як ваші слова людям подобаються. Мої слова подобаються не усім. Комфортна країна. Україна повинна стати країною, де зручно і затишно всім. Молоді якісну освіту, працевлаштування, простір для самореалізації. Відновимо програми молодіжного житлового кредитування. За рахунок чого? Держави знову, да? Угу. Молодим підприємцям державну підтримку і рік пільгового оподаткування. Ну, пільгового оподаткування так практикується. Старшому поколінню гідне пенсійне забезпечення. Два рази ви кажете для довбнів, да? Хто з першого разу не зрозумів, треба два рази сказати. Ви знаєте, це мені нагадує нову редакцію закону про військовий стан. Там вони сказали про те, що ну, люди стають безправними моментально два рази, ну, щоб до останніх, хто сумнівається, дійшло. Перехід від солідарної до накопичувальної пенсійної системи. Я думаю, що солідарна, якщо мається на увазі з державного кошту, то треба і ту зберігати, і нову додавати. Ну, хочете переходити, ну добре. Усі страхові накопичення, зроблені людиною за життя, не будуть пропадати у фондах, а переходитимуть у спадщину. Тут я не поняв, тут більш детально це треба прописувати. Чи це держава буде контролювати? Наприклад, в Сполучених Штатах Америки держава контролює гроші, які ви вкладаєте в пенсійний фонд, тим, що не дає вам права їх забрати звідти. Бо ну, багато людей, як я вже пояснював, да, на прикладі молоді, яку ви хочете зробити стартовим капіталом на предосягненні півноріччя, багато людей просто піде, проп'є, програє ці гроші, да, вкладе в якусь піраміду, да, в якісь обіцянки там, швидких грошей. Тому держава людей стримує і дозволяє зняти гроші лише, коли людина купляє свій перший будинок, перше житло. У американців вважається нормальним купити перший будинок. Він так і називається, будинок для першого, якби, знаєте, first time buyer. Людина, яка купляє перший раз. У мене було вже два будинки, я збираюсь купляти третій. Це, тобто, нормальний процес. Мені там щось не влаштовує, я хочу жити в іншому штаті, той будинок я продаю, інше я купляю, це нормально. Но коли ти купляєш перший, то американська держава дозволяє тобі взяти гроші, якщо тобі не вистачає на перший внесок свого пенсійного фонду. Це не якби заохочується. Тобі роблять 10 разів пояснення і держава, і представник фонду, яку шкоду ти собі робиш, і скільки тобі це за 40 років, за 30 років ти втратиш тим, що ти зараз 10 тисяч забереш, 150 тисяч можеш списати, наприклад, да? Майбутніх доходів. Ну, якщо треба, то треба. На перший будинок ти можеш купити. Якщо ти вже
second time buyer, тобто ти купляєш вже другий будинок, вже держава не дозволяє тобі зняти гроші. І також ти можеш зняти гроші у випадку медичної небезпеки для свого життя. Тоді держава тобі дозволяє гроші. Саме так я вказав, коли я знімав гроші, які я потім передав НАТО на допомогу українським спробам захистити свою державність. Мій пенсійний фонд був не дуже великим на той момент, 12 тисяч доларів, я увесь зняв. На сьогоднішній в мене день, на жаль, нульовий пенсійний фонд. Тобто моя старість в Америці має дуже неприємні перспективи. Ну, слухайте, я це зробив, я вважав, що мене ці 12 тисяч не врятують, а суспільству може чимось допомогти. Який же я був, може, неправий? Да, хтось на ці 12 тисяч доларів з оборонного бюджету України собі плиточку на кухні виставив, да, в Іспанії. Ну, таке діло. Тому будемо розбиратися з цим подальше. Да? Ми забезпечуємо монетаризацію пільг і субсидій. Я цього не розумію. Тобто, якщо людині надають пільги, то вона може перевести це в дзвінку монету або субсидію. Я не розумію, що тут мається на увазі. Країна потребує капітального ремонту інфраструктури. Будівництво дорог за європейськими стандартами, автоматичний контроль ваги та швидкості автомобілів, відновлення аеропортів в кожному обласному центрі, підписання угоди «Відкрите небо» з ЄС, усунення монополізму на транспорті – мої пріоритети. Добре, я сподіваюся, пан Зеленський, що ви не збираєтеся розбудовувати українські дороги державними цими шлях Дор, Майн, Кайм, Цвай, Драйч, як воно там називається у вас. Ви знаєте, да, що у всіх розвинутих країнах шляхи розбудовують маленькі приватні фірми, яких працює, як правило, від 5 до 15 робітників. Вони всі отримують контракти на свої ділянку шляху, і всі майже одночасно можуть вийти і розбудувати шлях 2000 кілометрів або міль за якийсь місяць. Бо вони всі одночасно працюють за однаковими стандартами будівними. Да? Ви знаєте це, я сподіваюся. Я сподіваюся, ви не збираєтесь з державного бюджету будувати дороги, бо ви збанкрутите країну за перші півтора місяці. Збанкрутите. Тобто військові піднімуть голодний бунт, а пенсіонери, ну хто помре від голоду, а хто піде і закидає вас цими милицями там, і що там в них, вставні челюсті, що там в них є. Бо помідорів, щоб вас закидувати, в них вже не буде, вони їх з'їдять на той момент. Для рівного розвитку регіонів ми перестанемо концентрувати центральні органи влади в Києві. Влада повинна бачити проблеми на місцях, а не з вікон своїх київських кабінетів. Як це ви збираєтесь робити, я взагалі не поняв. Ну добре. А як комунікації, як коли треба всіх зібрати разом, щось вирішити? Ну добре, ладно. Бо ну, це працює в американському конгресі, я вже пояснив, як це працює. Це люди вже придумали. Вони сидять в вашингтонських кабінетах, так, вони, ідеш в Russell Senate Building, да, і там знаходиться, наприклад, сенатор Маккейн, да, коли він ще був при житті. Сенатор Маккейн там знаходиться з понеділка по четвер. Четверг сенатор Маккейн сідає в літак і ще три дні працює в Аризоні, зустрічається з представниками громадськості, да, звітується і знайомиться також з місцевими проблемами. Дуже багато проєктів запропонував, він дуже багато довів до кінця. От так от. Це вже придумано. Що ви тут придумуєте, я не знаю. Ну, сподіваюся, що ви будете копіювати американський досвід, а не придумувати лісапети знову. Бо ви децентралізуєтеся, відчуваю. Так. Це підніме благоустрій у регіонах і дасть шанс працевлаштування на місцях. Причому тут державні посадовці, які поїдуть в регіони до працевлаштування, я не розумію. Бо ринок праці створюється послабленнями податкового ярма. Навіть в Сполучених Штатах Америки. Наприклад, в Аризоні сенатор Маккейн добився того, щоб податки корпоративні були менше, і за рахунок цього було створено декілька десятків тисяч нових робочих місць, тому що Microsoft переїхав частина, Microchip переїхав частина в Аризону, там ще деякі крупні компанії переїхали в Аризону, моментально відреагували на це, бо їм там треба платити менше податків, ніж, наприклад, в штаті Вашингтон, да? В Сіетлі.
І все, вони переїхали, поставили свої фабрики. Я бачив, як на голому полі за 9 місяців поставили повністю завод, який працює, мікросхеми виготовляє. І створили робочі місця. Це робиться так, але це не робиться якоюсь владою, яка поїде на місця і це буде створювати робочі місця. Ні. Робочі місця створюють приватні бізнесмени. Ось хто створює робочі місця. Держава не створює робочі місця. Ви зрозумієте правильно. Те, що ви призначите нових чиновників, щоб вони там, наприклад, ваучери студентам роздавали, ви не створюєте робочі місця. Ви навпаки. Ви створюєте дефіцит держбюджету. Оцим чиновникам тепер треба платити зарплату. А зарплату треба платити з держбюджету, а держбюджет поповнюється багатством незалежних українців, не державних чиновників, а саме вільних громадян України, які займаються бізнесом, створюють додаткову цінність і частину цієї цінності передають державному бюджету. Тобто ті строчки, хто тут написав, що чиновники, якщо в своїх київських кабінетів поїдуть на місця, і це буде підніме благоустрій, я про це мовчу, дасть шанс працевлаштування на місцях, я думаю, що це людина хвора написала. Ну, знову, точка зору американців. Я знаю, що багато українців вважають, що вони знають краще. От така справа. Ми створимо умови, щоб люди, які роз'їхалися по світу, забажали повернутися додому. Ну зробіть, будь ласка, вже, ну нарешті. Ви можете зробити, щоб людей не крали, не везли в ліс і не вбивали. Тільки за те, що вони кажуть правду, що вони кажуть так, як є. Ви хоча б все почніть, створіть, будь ласка. Це було б класно. І щоб не робили службові фальсифікації. Наприклад, в комп'ютерну систему СБУ не вводили, що людину депортовано. І тоді можна вліпити... Ну, прикордонники тоді зобов'язані, коли така людина знову проходить кордон, поставити штамп, що людині заборонено 5 років в'їзд в країну на обґрунтуванні того, що цю людину було депортовано. Там же ж не пишеться за що, чи взагалі, чи як. Можете зробити, щоб не було, щоб якийсь СБУшник не йшов і не робив службову фальсифікацію, щоб він не вводив систему, щоб була депортація, якої ніколи не було. Бо коли твоя жінка колишня купляє тобі квітки на літак, то це не є депортація. Це людина тікає, рятує своє життя. А в аеропорту міжнародному Кеннеді, штат Нью-Йорк, його зустрічає вже швидка допомога та федеральна поліція Сполучених Штатів Америки. Бо людина вийшла беззбройна, без нічого на мирний протест в Києві. Проти корупції, проти злочинів. Ось якщо це хоча б зробити, це вже буде, я думаю, велика перемога. Я обов'язково повернуся, обіцяю, і буду допомагати у всьому, як вам особисто, так і українському суспільству. А слова мене не влаштовують. Хоча б дозвольте мені носити мій кольт 45-го калібру. Тоді ніяке падло в балаклаві до мене так просто не підбіжить, він не добіжить до мене. Я встигну два рази в нього вистрілити з 5 кроків. Я обіцяю. Я тренуюсь регулярно. Хочу виїхати, ми повинні замінити на хочу повернутися. Так, я б з задоволенням повернувся в країну, де є можливості. Екологія країни – це інвестиція в майбутнє покоління, введення європейських стандартів промислово-продовольчого виробництва. Погоджуюсь. Держава повинна суворо це перевіряти і карати за порушення. Україна має стати світовим екологічним продовольчим супермаркетом. Це можливо, да. Сортування та переробка сміття, відмова від пластику, контроль за виробкою лісів, забруднення річок, виснаженням чорноземів – наш внесок в майбутнє України. Ну, це все добре, але треба чітка програма і закони, і дуже жорстоке покарання. Тут покарання ви собі не уявляєте. Якщо в Техасі, в штаті Техас, в них написано «Don't mess with Texas». В рифму трошки, так? Мес – це месен, це не балуйся з Техасом, от що там написано на дорозі. Якщо в Техасі побачать, що ти викинув щось з віконця, позвонять і скажуть номер твоєї машини, тебе догонить поліцейський, і ти отримаєш мендаторі. Мендаторі – це обов'язковий, тобто мінімальний, менше його не можна дати. Штраф – $2000 Сполучених Штатів Америки. Це величезний штраф. Це величезний штраф, це величезні гроші. Багато американців не можуть їх заплатити
їм треба ставати на так званий payment plan і виплачувати цей штраф на протязі, наприклад, півроку. Зрозуміло, да, як це робиться? Ну, я не бачу цих пропозицій в вашій програмі. Тут написано, що от нам треба це. Ми всі знаємо, що нам треба. Пан Зеленський, як це робити ми будемо? Можна почути в програмі? В програмі треба писати, як... Ви ж сказали, як ми це зробимо. Чи то не ви, чи то ваші помічники. Електронна країна. Держава забезпечить усіх мешканців доступу до швидкого інтернету. Тобто халяв не буде. Ну, це непогано було. Ми сприйматимемо розвитку цифрової грамотності населення незалежно від віку. Яким чином? Не прописали. Зробимо безкоштовні класи, да, комп'ютерні, де люди можуть цьому навчатися. Уся інформація про формування та використання бюджетів, проведення тендерів, закупівлі, аукціонів буде в загальному доступі. Ну, це в кожній країні так. У Сполучених Штатах Америки я можу проконтролювати витрати, наприклад, оборонного комплексу країни. До кожного центу я знаю, на що витрачені гроші. Я маю право, як американський громадянин, це знати. Ця інформація в вільному доступі оборонної промисловості, да? Солдатів, матросів, зброї. Я все знаю, скільки до центу, скільки витрачено кожного року. Публічні процеси будуть автоматизовані, адже комп'ютер хабара не бере. Угу. Я б сказав, деякі функції, да, державних посадовців повинні бути замінені комп'ютерами. Я б з цим погодився. Послуги, які можуть надаватися електронно, будуть впроваджені першочергово. Дуже добре. Це зменшить бюрократичний апарат і, звісно, зменшить дефіцит держбюджету. Громадяни України отримують можливість долучатися до прийняття важливих рішень влади через мережу інтернет, зокрема, і до голосування на виборах і референдумах. Це було б дуже добре, як я сказав, обов'язково не просто мережа інтернет, а блокчейн. Інакше у вас прийдуть і все там по-своєму перепишуть. Україна має всі можливості стати одним з найбільших в світі хабів для стартапів і високотехнологічного виробництва. Ну, людські ресурси вже давно там. Найкращі програмісти, найкращі айтішники, купа з них 10 років назад це була Індія, сьогодні це Україна. Це перше. По-друге, ви собі не уявляєте, скільки вантажівок американських вантажить українці, які сидять вдома, десь в Чернівцях, і заробляють свої 2000 доларів, завантажуючи декілька траків. Сидять просто по ночам, треба робити і за різниці в часі, роблять інтернетний собі телефон, щоб висвітлювався номер американський, і, звісно, володіють американською мовою, англійською, і спілкуються з брокерами, замовляють вантажі і забезпечують цими вантажами водіїв. Дуже багато людей, до речі, цим... Це вже все відбувається, це просто треба, як то кажуть, легалізувати. Подивимося правді в очі. Ну, давайте подивимося. Україна, яка 28 років будувалася руками професійних державотворців, в лапках, на сьогодні просто неконкурентно спроможні у світі. Так. Сучасні політики, пов'язані давними образами, кумівством, бізнес-проектами, не здатні змінити Україну. Погоджуюсь. Україна сьогодні потребує не просто нових облич, вона потребує нових ідей. Моє головне завдання – привести до влади порядних і патріотичних фахівців. Я вам це бажаю, якби великих успіхів в цій справі. Бо саме фахівців справжніх, людей, які хоча б знають, про що вони говорять, в Україні, на жаль, дуже мало. Дуже мало. І все менше. Бо люди, які щось розуміються в тому, що вони говорять або роблять, вони шукають гідної плати за свої здібності і таланти. І, на жаль, вони закінчують, як правило, в західних суспільствах. Треба міняти країну, змінюватися самим. Треба брати відповідальність на себе і показувати приклад майбутнім поколінням. Треба єднатися всім, хто незалежно від статі, мови, віри, національності, просто любить Україну великими літерами. Ну, мір Трудмай, жувачка і пролетарі всіх країн, єднаємося. Ну, пан Володимир, вода. Змінимо Україну разом. І все. Друзі, на цьому моє знайомство з моїми коментарями відносно програми одного з найперспективніших, я сподіваюся, кандидатів президента України закінчено. Замість того, щоб відпочивати, скільки мені там залишилося, бо я повинен 4 ранку встати, зараз 11, 5 годин, щоб спати, ну,
Я знав, що я не засну. Коли я відкрив, вона мені попалася програма, я відкрив, почав читати. В мене мозок став супер ексайтед, тобто збуджений. І я знав, що я просто не зможу спати, якщо я не вийду в цей етер. Я повністю погоджуюсь з зауваженням людини про те, що програма дуже загальна. Пан Володимир, прихильники пана Володимира, я вам поясню, що совок, він людей просто так не відпускає. І я нікого не звинувачую, я не кажу, що хтось поганий чи погана людина. Но совок, він настільки міцно, чомусь, це дуже парадоксально, бо Україна є все ж таки з, скажімо так, слов'янських республік самою західною. Но совок Україну, ну, якось дуже сильно тримає, я маю на увазі українське суспільство, українських людей, дуже сильно. І в цій програмі я бачу дуже багато того, що колись люди в 90-х роках сіли і прописали в українській конституції. Я бачу забагато більшовизму, забагато більшовицького популізму, на мою думку, як американці, да? Я бачу забагато обіцянок, які я намагався спокійно пояснити, технічно, абсолютно без ніяких емоційних прикрас, що їх виконати просто неможливо. І я пропоную пану Володимиру обов'язково, якщо в нього буде час, наснага, я сподіваюся на поширення цього відео людьми, які не байдужі, не треба бути прихильником Рустама Ташбаєва або його політичних поглядів, достатньо лише бути, я думаю, небайдужим відносно долі України, розуміти небезпеку, якщо до влади прийде черговий збитий льотчик, да, у вигляді там політиків, які біля цього корита кружляють. Все ж таки Зеленський, як би там не було, ну, абсолютно нова в політиці людина, це зрозуміло. От. І я сподіваюся, що пан Зеленський, його команда зверне увагу на мої зауваження, які я впевнений в тому, що несуть деякий конструктив. Вони викладені з точки зору людини, якій легше робити ці висновки, тому що вона з вільного суспільства дихає повітрям свободи і позбавилася, наскільки це взагалі фізично можливо, будь-яких наслідків комунізму, більшовизму, які вона не сприймала ще з дитинства, може якийсь генний набор, може якісь правильні книжки я в дитинстві, вони мені потрапили в руки, і я їх прочитав, не знаю. Я сподіваюся, що від моїх зауважень буде користь, і тут же треба подивитися людям, які якби слідкують за подіями, чи буде реакція з намаганням якийсь поправок цієї програми в більш конкретну сторону. В програмі повинно бути більше цифр, в програмі повинні бути деякі дати з'явитися, там жодної дати немає. Там немає жодної дати. Там єдине, що можна прив'язати до будь-якого якби хронологічного проміжку часу, це те, що пан Зеленський обіцяє бути лише один строк на президентстві, що я вважаю, чесно кажучи, нісенітницею, тому що з-за того, що Франклін Делано Рузвельт був 2,5 строки президентом Сполучених Штатів, йому вдалося, до речі, вивести країну з великої депресії, хто цього не знає, за пропозиціями і втіленням величезних державних проєктів, які дали робочі місця для приватних компаній, які були задіяні в цих проєктів. Будувалася система шляхів, будувалися дамби, Tennessee River Project, де затопили там півштату, але з'явилася змога і електричества, і там іншого для розвитку решти штату. Тобто, якщо людина приносить користь українському суспільству, чому б їй не бути 2 строки, якщо від цього буде ще більше користь, я не розумію. Ну, то вже таке діло. Я звертаю увагу пана Зеленського на забагато популізму в його програмі. Ну, не можна, я вважаю, з українців робити вже таких дебілів. Ну, може, так багато людей ведеться на ці... Ну, це більшовицькі лозунги, більшовицькі транспаранти, там... Ну, дуже за малим винятком, щоб я побачив алгоритм конкретних дій.
Я побачив, якими ми бачимо країну. Ну, ми всі бачимо її, так, квітучою, багатою. Щоб нас поважали, щоб ми поважали, щоб діти були щасливі. Ми це все, ну це не є алгоритмом дій, це не є підрозділом, який можна назвати, як ми це зробимо. Гаслами ми це не зробимо. Треба конкретно сказати, да, от школярі можуть зайти в клас і кожен сідає де хоче. І це буде, знаєте що, це буде розвиток особистості. Це вже не буде майбутній червоноармієць. Його вже просто так не пішлеш під німецькі кулі, да? От. Такі от думки. Друзі, я сподіваюся на вашу допомогу в розповсюдженні цього відео. Я дуже рідко звертаюся, щоб допомагати розповсюджувати, там, да, ставте лайки, коменти. Ну, я думаю, в цьому випадку це варто зробити. У мене 11:14 вечора, я повинен лягати спати, мені вставати в 4 ранку. На жаль, поки що мої знання і таланти використовує американська економіка, а не українська. Ось до чого ці так звані державні діячі довели купу людей, які могли бути корисними країні, де пройшло їх дитинство, юнацтво, да, багато років життя. Це треба змінити. Щоб це змінити, нам треба поменше цих красивих гасл. Якщо є якісь гасла, вони повинні нести чіткий зміст і доповнюватися конкретним алгоритмом здійснення, втілення в життя цих гасл. Тому всім бажаю більшої продуктивності, більшої конкретики і більшої толерантності одне до одного і меншої толерантності до злочинців, до крадіїв, до тих, хто над вами знущається, хто вас обкрадає, хто вам бреше. Дякую за увагу і вам гарного дня, а мені добраніч.